Отже, друзі, я вітаю всіх. Сьогодні у нас субота. Більшість тих, хто працює, відпочивають. Пенсіонери вже давно, сподіваюся, відпочивають. Може, багато хто поїхав займатися традиційною посадкою картоплі, чи що це хобі якесь, як я розумію, бо я, чесно кажучи, не вірю, що таким засобом можна мати якесь там фінансово гідне життя. Хочу сьогодні поспілкуватися по конгресу. Багато питань. В кого яке питання, ви можете зараз в прямому етері мене питати. Також, якщо хтось хоче долучитися до прямого етеру і якісь свої думки сказати, хто завгодно, хто має таку можливість технічно, будь ласка, всіх вітаю. Вибачаюсь одразу за те, що якщо маленька дівчинка, яку навчили, що постійно якийсь, не знаю, може вітер, завіруха чи шторм, і вона не може тихо себе поводити, ну, діти. Що ще хотілося зауважити до початку роботи? Ну, практично це все. Давайте по порядку, поки ви у вас з якісь питання виникнуть по порядку, я почну з того, що патерналізм дуже-дуже видно ще. Патерналізм – це є така вада. Це коли люди на когось сподіваються дуже сильно, замість того, щоб сподіватися на свої власні сили. Цей патерналізм постійно видно в тому, що, ну, вже не кажучи про те, що питають, що там західні уряди, да, західні політики, як до цього ставляться і все таке інше, також постійно мене питають, чи того запросили, чи цього запросили, а от той щось мовчить, а от той щось не відповідає, от може він щось скаже, може він щось не скаже. Люди, кого пограбували, я вибачаюсь? Американських політиків? Чи якихось відомих людей вам? Чи вас все ж таки пограбували? Я думаю, що пограбували вас. Далі, кому, ну, при затриманні так званому, бо в правовій державі, хто не розуміє, я пояснюю, немає ніякого затримання. Людину або арештовують, і при цьому оголошують, що його арештовано, і оголошують, це повинні чути всі, хто поруч стоїть, сама людина повинна це чути. За що саме цю людину заарештовано? Правовій державі. Це людина повинна знати, що вона зробила не так, за що її заарештовано. Ніяких затримань, ніяких з'ясувань, там, документи перевірити, чи якусь цю більшовицьку цю хрень, пішли перевіряти документи, да, матроси, повели кудись того нещасного юнкера, і все. Більш того, юнкера ніхто не бачив. І це у вас продовжується вже 100 років пройшло з цих часів, воно ніяк не зупиниться. От. Я вже подумав про ті роки і вже навіть думку загубив. Тобто людину заарештовують, людину не затримують. І от скажіть мені, це відомим людям чи американським політикам при так званому затриманні ламають руки, кіски ламають? Це як затримувати треба людину, щоб ламати? Це людині треба з такою силою крутити людину, щоб, ну, спеціально, не боячи, ніякої боязні в них за це немає, нічого, зламати руку. Це вже не перший випадок, вже багато випадків, і навіть такий відомий активіст, як Богдан Тицький, це з Чорного комітету, наскільки я не помиляюсь. Навіть я дізнався, що цю людину, коли затримували, да, так оце називається, йому зламали руку. Ну, я вибачаюсь, ну, а чого голову не відрізали одразу, чи щось таке? Оце от асоціюється в мене з таким. Бо якщо людину затримують і при цьому роблять йому шкоду, якби мене в Америці арештовували капи і мені зламали руку, я був би мільйонером. Мої адвокати подали би на сіті, бо це була поліція якогось міста. Якби це була сільська місцевість, це була б поліція шерифа. Подали би в суд. І з бюджету цього міста за таку відношення нелюдське до своїх громадян місто б розраховувалося, а люди, які відповідальні за це, починаючи з начальника поліції міста, да, закінчуючи тими, хто
саме ламав мені цю руку, ці люди понесуть покарання. Кого відсторонять від права пенсії та вислуги років, а кого, хто потрапить у в'язниці. Працювати повинно саме так. Хто думає, що щось почне придумувати і буде мені казати, що працювати повинно якось по-іншому, то тоді ви заслуговуєте саме те, що ви заслуговуєте. Так от, повертаючись до початку цієї розмови, у мене питання. Кому ламають руки? Кого пограбували? В кого в гаманцях грошей фактично немає? І хто повинен терпіти весь цей безлад? Американська політика чи якісь відомі особи? Чи ви? Якщо відповідь на це запитання є і полягає в тому, що саме ви повинні це терпіти, то саме вам треба їхати на цей конгрес і змінювати шлях розбудови, шлях еволюції своєї власної держави. Ну, я це бачу так. Якщо я не правий, будь ласка, скажіть, що я не правий тоді, що я якусь нісенітницю вам кажу. І я не буду тоді нікому заважати, да, жити в своєму рожевому світі. Тому нікого ми не запрошуємо, ніяких знаменитостей. Ми вже повелись, скажімо так, на цю, як це назвати правильно, ментальність. Почали якийсь зірок політичної естради запрошувати, отримали неадекватну відповідь від одного з них, хто слідкує за етерами, то знає. І особисто я прийшов до висновку, вибачте, я не для того виходжу з своєї зони комфорту і навіть себе до дуже великих незручностей. Ви взагалі собі уявляєте, скільки в мене незручностей за того, що я роблю? Дуже багато, їх більше, ніж якісь бенефітів. Бенефіти – це повага людей, це ніякими грошами не купиш, я це розумію, і я вдячний за це. Але незручності, починаючи з того, що, вибачте, свої побутові речі, я машину завіз, коли я ще був білим та пухнястим, да, для цієї влади, а пройшов рік, мені там штампи якісь паспорти американські понаставляли, все це, що вони можуть зробити, да? І все, я свою власну автівку завести в машину можу тепер тільки на 10 днів, а не на рік. Бо як американець, я вже не можу в цю країну потрапити, а як українець, оце ідіотське листа я отримав, де написано «Краса Луташу, там проблема, а к Рустаму Ташбаєву ніяких проблем нема». В якому суспільстві, в якому функційній державі такий нонсенс взагалі можливий? Ви уявляєте собі, щоб американці, Держдеп сказав на одну і ту ж людину, що під цим іменем ця людина не може в Америку приїхати, да? А під цим іменем, будь ласка. Це те, що є. І в мене навіть є документальні докази цієї повної маячні. Я повинен щось там, якісь заходи вживати, да, безпеки, все таке інше. Це дуже незручно для мене, для мого особистого життя, якщо хтось це не розуміє. І тому, коли я це роблю, а мене ще починають принижувати, робити якісь дискримінаційні заяви, причому люди, які повинні бути, я не знаю, лідерами прогресивної думки в Україні, то дивишся на це прогрес, і є таке слово прогрес, американське, англійське, да? А є регрес. Регрес – це назад, минуле. То я не впевнений там відносно прогресу або регресу. Добре, не будемо перетворювати це відео в якусь сповідь, да, якогось ображеного цього невдахи. Давайте буду намагатися відповідати на ваше питання. Якщо такі є, по конгресу, по проведенню, будь ласка, кому що. У нас дивляться зараз 217 людей. Рустам, я вас читаю, слушаю, ви говорите правильні речі, але ми в США, а ми в Україні. Пан Мирослав, у вас комплекс радянської людини залізного завісу. Я за останніх, вдумайтесь, за останні 4 роки я промешкав більш ніж півтора року в Україні. Я вибачаюсь, вудочки в мене де вкрали? В США чи в Житомирській області? Колеса на моє БМВ заводські, нерозумілих грошей коштують, ні то резина гоночна і всі ці діла. Вкрали, ви думаєте, де? В США? Ні. Це мене вкрали особисто в Україні. Під дев'ятиэтажкою мені в 3 часа ночі розбили скло в моїй машині, да, і витягнули цього регістратора, цього відеорегістратора. Ви що думаєте, це в США сталося? Це сталося в Україні. В черзі за водою до цієї колонки, тому що з крану воду не можна користувати, тому що у вас ще радянські труби ці використовуються.
повністю проржавівши. Я де стояв, ви думаєте? Я що, Фініксу буду стояти тут черзі за водою? Все во льду, все в сосульках, все, ну, блокадний Ленінград. Ні, це робив конкретно Борисполь, якщо ви це не розумієте. Азов та Донбас батальйони я відвідував в аеропорту Маріуполя. Де? В Аризоні, ви вважаєте? Перший потяг з іншими небайдужими громадянами України, перший потяг Ахметова за 2 кілометри від сепарів. Я особисто там був. Все це можна побачити на світлинах і на відео. Я де це робив? В ситі теплій Аризоні? Чи я це робив за 2 кілометри від сепарів? Розумієте? Тому не придумуйте собі якісь пояснення тому, що щось не так. Я вдячний вам за вашу повагу і розуміння, що я кажу правильні речі, але ви оце «но», а по-українськи «але», да? І починається нісенітниця. І тут ви пишете, що до чого ви це написали, що я в США, а ми в Україні. То може тому, що я в США, то треба прислухатися ще більш уважніше? Може ті, хто в Україні, ну просто не здатні щось, якби, ну, що приводить до результату донести. Правильно? Незаконно затримали Руслана Арсаєва, чечен батальйон «Айдар». Просимо про інформаційну підтримку. Підтримую, розголошую, будь ласка, з'ясовуйте, що там відбувається. Люди, які роблять злочини проти ветеранів війни на Сході, проти ветеранів війни за незалежності. Цих людей треба не голосувати і кричати, які вони погані, да? Чи чимось в них кидатися. А цих людей треба знати ім'я, прізвище, по батькові, дату народження, посаду, де конкретно працює місто роботи, де конкретно мешкає місто, де місце, де він мешкає, родичі, статки, на якій машині їздить, які номери. Це все треба дізнаватися, це все треба робити, працювати для цього треба. Не сидіти в Фейсбуці, да, що голову не піднімаєш з екрану, а йти і працювати. Тоді буде результат. Тоді буде результат. Що ви знаєте про Корч, що проходив вишкіл США і візит Авакова? Візит Авакова – це була цинічна така замальовочка перед американськими політиками, перед українським народом. Я вважаю, що пан Аваков зловживає і зловживав владою. Я вважаю, що пан Аваков є частиною великої роботи по саботажу розслідування злочинів під час Революції Гідності. Я вважаю, що пан Аваков є і має, ну, має відношення до людей, які не зацікавлені в тому, щоб хтось був покараний за це. І те, що він в США поїхав, повторюю, ви, багато з вас не розуміє, як працює західне суспільство. В західному суспільстві є купа людей, які за одну точку зору, за повністю протилежну, за нейтральну. Там, ну, у всіх своя точка зору. Те, що 50 конгресменів там підписали якусь незрозумілу бумагу, де повністю викручена історія, конкретно ОПА та ОУН і роль Шухевича та Бандери, це не означає, що так думає все американське суспільство, або вся Америка, або всі конгресмени, або ще щось таке. Розумієте, є різні лобійні групи, і те, що вони там туди приїжджають, і той же Наливайченко приїжджає, бігає по одним і тим же обличчям. І в Вашингтоні існує 200 приватних компаній, які є на грантах, яких спонсорує з держбюджету Сполучених Штатів Америки для того, щоб розвантажити роботу уряду і зробити його більш ефективною. Ці компанії займаються тим, що вони приймають заявки від різних міжнародних політиків, груп, делегатів, і вони їх формують, і вони включають їх в розклад, да, роботи уряду, щоб ці люди могли піти з якимсь конгресменом зустрітися. Це люди роблять за гроші, за це вони отримують гроші, це їх робота. Отак воно працює. Будь-хто може поїхати і побачити політика, поспілкуватися з ним, але це нічого не означає. Це в світі людей містечкових, в яких треба, щоб була криша, в яких треба, щоб тебе там знають, тебе там не знають. Там дуже важливо, з ким ти спілкувався, з ким ти поїхав там зустрічався, щось там розмовляв. І ця ментальність людей, усі ці політики так звані, да, там Тимошенко, буде їздити там Трампа, намагатися вичислити, аби світлину зробити біля людини, аби показати
племені Тумба-Юмба, що я знаю вождя ось такого могутнього племені. Розумієте? Все. Забудьте, не думайте. Те, що вони їздять туди, не їздять, це не має ніякого значення. Корд, Сполучені Штати Америки, уряд вкладав гроші в реформи МВС, які, я вважаю, не здійснилися так, як воно планувалося. І по цій програмі продовжують навчати і спецпідрозділи, і інші підрозділи поліції працювати за сучасними методами, тому що це просто мусорня, яка нічого не вміє, тільки вміє розкрити злочин тим, що вони поб'ють, заб'ють декілька сот людей, щоб ви знали, як викриваються злочини по вбивству. Заарештовують всіх, хто тільки попаде під руку, і починають їх там вбивати. Ви не знали, як ведеться слідство? Коли становиться якесь вбивство в Україні, заарештовують декілька сотень людей, які можуть десь там мимо проходив, десь ще щось. І починають їх просто забивати фізично, вбивати, їх просто б'ють. Людина лежить на підлозі, харкає кров'ю і б'ють ногами. Що не зрозуміло. Їх починають забивати, і ці люди, щоб зупинити ці тортури, щоб зупинити цей біль, починають розказувати все, що вони знають, все, що вони не знають, все, що завгодно. Коли, якщо ви не знаєте, вам пояснюю, як працює ця мусорська радянська система. Коли когось вбивають, наприклад, важкий злочин, і зверху давить начальство, що треба його розкрити, ось що відбувається. І з цим злочином розкривається дуже багато інших. Бо люди, які там щось десь вкрав, або бачив, що хтось десь вкрав та продав, чи ще щось, все це під цими тортурами фізичними починають розказувати. І відкривається іноді до декілька десятків кримінальних справ, і всіх цих людей, потім вони потрапляють там в в'язниці, всі ці діла. Саме так відбувається. Американці вчать, щоб без тортур, без фізичних цих знущань працювати як за сучасними методами. Американці можуть тільки навчити, але ви знаєте, що людина може піти в школу і можуть там вчити 10 років, а когось 15, а в когось є 3 вищих освіти, я там бачив, один показував депутат. А воно було бордюром. Воно бордюром і залишилося, зрозуміло, да? Тобто то, що Корд там поїхав і щось там Корду показали за тиждень чи за 2, це не означає, що Корд став якимсь там сучасним, чи вони багато чомусь навчились, чи ще що. Ми повинні змінити цю систему, ми повинні зробити так, щоб у нас спецпідрозділи працювали саме по спецопераціям і були справжніми професіоналами, а не оці постійні заняття, ці уроки самбо, да, ця радянська херня, яка продовжується зараз в Росії. У них це рукопашна схватка, це саме головне. У нас ковбой просто дістає 45-й калібр, натискаю один раз, і 5 років уроки самбо ходити не треба було. Достатньо було лише це зробити. Добре. Так що не реагуйте на це все. Це все, розумієте, я не знаю. На вас так легко впливати, що це просто капець. Якщо я сильно постараюсь, я можу зробити такого листа і запропонувати такий план, який змусить, наприклад, мого сенатора Маккейна, зі мною зустрітися і може навіть зустрітися, якщо не з президентом, то з віце-президентом. І ми втрьом станемо, і я зроблю світлину. І ви собі уявіть, я цю світлину опублікую і почну розказувати, що все, на мене ставка, обирайте мене президентом, та бачите, які в мене друзі, і все таке. Ви розумієте, містечковість, цю, примітивність цього всього. Я сподіваюся, що розумієте. Я можу це зробити. Якщо я постараюсь, ви знаєте, розум у мене є, щоб скласти якийсь план, я можу це робити. Це не в тому справа. Тому не звертайте увагу на, коли перед вами трусять скляними бусами. Будь ласка. Чого так мало жевеліна? Це не питання, Максим. Давай не будемо задавати таких питань. Питання... Максим, ти задаєш не те, Максим Ярш. З усією повагою до тебе, я знаю, що ти чесна, принципова людина, простецька, в цьому немає ніякого недоліку, все нормально. Питання не в тому, чого мало жевелін хтось надав, а питання в тому, чому їх взагалі хтось повинен надавати. Що це за тема, я вибачаюсь. Що хтось повинен з ручки, як пташку, кормити. Це що таке? Що це за нація така, що це за країна? Це українці повинні комусь давати з барського плеча, а не жебракувати по всьому світу. Коли і де буде конгрес? Пані Ірина, конгрес розпочинає свою роботу 24 травня.
В одній з країн Західної Європи зараз почнуться розсилки тим, хто подав на участь і отримав реєстраційний номер делегата. Вони будуть знати, де саме точно буде відбуватися конгрес. Для загальної громадськості це буде оголошено в саме останній момент. Для чого це робиться? Це робиться заради заходів безпеки проведення цього конгресу, щоб ніхто там нічого не придумав, якусь дурню. Пані Наталі пише, що в неї теж розбили вікно і щось вкрали. А, наприклад, Юрій Заболотній, у людини, я не знаю, там купа дітей, 6 дітей, і людина своїми руками щось намагається, якби ці тлінці з тлінцями звести, і все, теж прийшли, все покрали, ну, інструмент покрали. Тобто це людина хліб, чим вона заробляє. Ніде не краде, не бреше, да? Не в офшори щось виводить, а бере там болгарку в руки, бере там ще щось в руку, да, і працює фізично, і заробляє цим на хліб, і годує своїх дітей. Взяли дітей, обікрали. Взяли просто дітей, обікрали. То про що казати? І це буде продовжуватися, тому що людей довели до крайнощів, люди, ну, виживають хто як може, і кримінал, звісно, що буде на дуже високому рівні. І там вони можуть їздити в США, да, і розказувати, як вони проводять реформи. Скажіть, будь ласка, який статус має Конгрес та як його будете легалізувати? Дякую. Пан Володимир Власюк, а як ви собі уявляєте, як треба легалізувати Конгрес? Наприклад, щоб легалізувати людину в Сполучених Штатах, яка приїхала за туристичну візу, ця людина повинна подати спеціальну форму, яка називається Adjustment of Status, тобто зміна статусу з туристичного на імміграційний. Таким чином людина легалізується в країні, да, становиться одним. А як Конгрес, ну, можна чи треба легалізувати? Яким чином? За указом президента України? Яким чином? Ахметов, Фірташ, Порошенко – хто там у вас ще? Медведчук повинен зібратися і написати меморандум і опублікувати, що вони визнають легітимність Конгресу, чи що? Конгрес має статус, якщо ви поколупаєтесь в документі під назвою Конституція України, ви там побачите статтю 5 і статтю 63. І Конгрес є одним з засобів і методів прямого народовладдя, які передбачені Конституцією України. Бо народ може свою владу, своє право на владу застосовувати через обрані державні установи, а також, там написано це, методами прямого народовладдя. Методами прямого народовладдя є, повторюю, референдум, процедура, котрого і обставини, за яким він вважається вже легальним, да, і повинен бути скликаною, все це написано в законах України. Методом народного народовладдя може бути мирний протест. Думаю, ніхто ж сперечатися з цим не буде. Да? Методом прямого народовладдя може бути Майдан. І хто мені буде щось розказувати? Ну, те, що сталося у результаті Майдану, і там не в кожному пункті була виконана Конституція до букви, якщо ви це розумієте. Майдан не був чимось, да? Дуже законним, конституційним чи ще щось, якщо прискіпливо дуже дивитися. Але те, що, до чого призвав Майдан, визнали як західні партнери, так і українське суспільство, так і всі інші. А Росія була поставлена перед фактом цього. Правильно? Майдан є методом прямого народовладдя. Майдан є кривавим методом прямого народовладдя. Тому я не прихильник Майданів. І мені кажуть, що ти організовував третій Майдан. Назвати це Майданом була не моя ідея. Я все, що я організовував свій власний вихід своєї власної сраки під стелу на Майдані. Оце я міг організувати, в мене були на це гроші, в мене, я отримував лікарняних 3 тисячі доларів на місяць своєї роботи, да, в Сполучених Штатах Америки. Оце я міг організувати. У мене почалися проблеми, коли до мене навіть долучилося там 15 якихось людей. Бо деякі приїхали з інших міст, і вони наступного дня почали на мене дивитися і казати, що в них вже немає грошей.
що їм хочеться цигарки якісь покурити, да? Що їм нема де помитися. Я їх відправляв, на Пушкінській знімав квартиру свою власну, да? Ну, де я повинен мешкати, да? Відправляю їх туди митися, ну що я можу зробити. Оце така організація у мене була. Тобто нічого я не організовував, ніяких майданів, хоча про це люблять дуже казати. Я просто як нормальна, порядна людина вийшов протестувати проти узурпації влади. Все, що я зробив. І те, що я казав 3 роки тому, тепер це кажуть вже всі. Ну, я ж повторюю, в кожного якби свій строк для того, щоб щось зрозуміти. Хтось швидше це робить, хтось повільніше. Методом прямого народовладдя, згідно статті 5 та 63 та інших статей Конституції України, є також з'їзд, великий збір або конгрес українців з будь-яких територій України, будь-яких політичних поглядів, які мають право зібратися і вирішити щось відносно своєї долі власної, долі своєї власної країни, долі своїх власних дітей. Це все прописано в Конституції. Конституція це не забороняє. А в нормальному суспільстві, де існує і презумпція невиновності, да? Невинності і все інше, все, що не заборонено в Конституції, воно, значить, дозволено. І все. Як його треба легалізувати? Піти до Трампа? Заручитися підтримкою Трампа? Ви так уявляєте? Патерналізм, оці комплекси всі. Наскільки вас привчили, що ви нічого не можете вирішити в своєму житті? А яким чином американські колоністи Англії зібралися і вирішили, що ні, ми пишемо декларацію про незалежність, і пішли вони нафіг своїми податками? І чай покидали у гавані Бостона. Неконституційна була справа. Поголошували всіх злочинцями, до речі, терористами, якщо ви цього не знаєте. Їх оголосили терористами. Надали наказ їх знищити фізично, розстріляти, повісити, всіх там переловити в Бостоні цьому, да? От. Чим це все закінчилось, ви знаєте. Тому не придумуйте собі перепони, бо вас привчили. Бо тумба-юмба обов'язково треба привчити, бо в них є багато могутніх воїнів, до речі, і досить розумних. Але їх треба привчити, що без вождя і без шамана вони ніхто. Тоді це ціле плем'я може тримати в столі, да? І щоб кожен після того, як пішов збирати кокоси та банани, да, левову частку цього віддавав тому шаману, да, і вождю наприкінці робочого дня, так званого. Та й все. Ніяк конгрес легалізувати не потрібно, тому що це є абсолютно легальна справа. І це є ваше право. Не так, як пишуть деякі націоналістичні організації України, що ми будемо виборювати право мати ядерну зброю. Його не треба виборювати, бо воно у вас є. Право мати ядерну зброю у вас є, як у нації. Навіть не зважаючи ні на що, що вас там обманули, чи ще щось, у вас завжди було таке право, воно і у вас є, і продовжується, і ніхто у вас цього права позбавити не має права. Отакий от каламбурчик. Далі повторюємо. Олена Люта пише. Пане Рустаме, підтримую ваше починання з Конгресом. Дуже бажаю об'єднання з рухом нових сил Саакашвілі, бо тільки в нашій єдності сила. Дякую за ваш патріотизм і діяльність на благо України. Пані Олена Люта, знову патерналізм, знову у нас якийсь Саакашвілі, якийсь рух нових сил. І от якщо ми з ними не об'єднаємося, то нам буде набагато важче, все таке. Не треба дивитися ні на які партії. Я вже давно міг створити партію, будь-яку. Я можу написати будь-якій партії досить сучасну і ефективну ідеологію, політичну платформу і все, що завгодно. Те, що я вам викладаю в відео, я можу це викласти на бумазі і в такому вигляді, що ну, якщо це книжкою опублікувати, це буде бестселер. Це однозначно. Бо я напишу там конкретні речі здорового глузду, які багато людей не може навіть сформулювати, я вибачаюсь. Яка різниця? Рух нових сил? Чи це правий сектор? Чи це ніякий сектор? Чи це приватний сектор? Чи що це? Це не має ніякого значення. Ви чуєте в словах здоровий глузд? Приєднуйтеся до ідеї. Приєднуйтеся до загального здорового глузду. Все. Яка різниця? Саакашвілі. Захоче – приєднається. Не захоче – приєднатися. Ну, вже можна і звернути увагу, чого так. Або ще хтось. Я вже сказав, що здоровий глузд, він завжди є лакмусовою бумагою. Цей конгрес – це є здоровий глузд. Тому що 4 роки ніяк
реформатори не можуть покарати вбивць Майдану. Ну, такого не буває. 4 роки, коли будь-яка країна вже давним-давно або програла, або виграла війні і повністю перебудувала б свою економіку, реформатори так звані, вустами Пашинського, розказують, які ми хитрі і мудрі українці, що ми так всіх навколо пальця обвели, що ми російські запчастини зараз використовуємо для того, щоб піднімати нашу обороноздатність. Це вже вершина нонсенсу. 4 роки війни. Розумієте? Тому здоровий глузд – це сказати ні. Цьому ми починаємо кінець. Це легко сказати, негайно повинні йти геть з влади. Ні. Це не так легко зробити. Сказати це дуже легко. Заявити, зробити заяву, да, красиво, роздати смолоскипи або прапори – це легко. Прибрати цю владу – дуже важко. І тому, щоб її прибрати, треба почати діяти. Треба, використовуючи своє конституційне право, скликати Конгрес, треба на цьому Конгресі приймати рішення, треба Конгресом надавати повноваження паралельним якимсь організаціям, тому що ті організації державні, які існують, вони вже не державні. Вони мають символіку, вони мають приміщення, які залишилися від Радянського Союзу, але вони не є державними, вони є приватними. І ті, хто мають вплив і керують цими організаціями, вони, як правило, дуже багаті люди, на, ну, в них мільйони і мільярди доларів і все таке. Тобто, ну, правильного висновку не може зробити лише людина, в якої просто, ну, абсолютно відсутня логіка, да, рівень якогось, я не знаю, освіти, да, і розуму. Конгрес – це люди збираються для того, щоб заявити для українського суспільства насамперед, а вже потім всьому світові, про те, що люди відмовляються стояти в столі і жити, якщо можна це назвати життям, за правилами тих, хто їх постійно грабує, хто постійно порушує їх права, хто постійно над ними знущається, як матеріально, так і фізично, і все таке інше. На це в кого питати право, або брати на цього в когось ліцензію, або сподіватися, що да, ми зробимо, але для цього треба, щоб всі-всі там зібралися. Ні, індивідуально збирайтеся. Ви в рухі, руху нових сил? Ви доєдналися до руху нових сил? Коли він виник? Це що, якась партія, якийсь 15 років? Ні, він виник нещодавно. Конгрес, ідея виникла теж нещодавно. Будь ласка, можна сказати своїм руховцям, чи як ви там одне одного називаєте, хлопці, з вами класно, але я повинен їхати на Конгрес, тому що це наша робота. І Конгрес – це не політична партія, це не якась фейкова чергова організація. Це подія, яка буде тривати лише 3 доби. І приймати участь в Конгресі до партійної будь-якої окраски – це не має ніякого значення. І з кимось об'єднуватися, не об'єднуватися – це теж не має ніякого значення. Люди, які вважають за потрібне приймати участь в розбудові держави, повинні туди їхати. І якщо все буде працювати, і ми будемо це тільки робити більш могутнім, то колись хтось з гордістю скаже, а я був делегатом першого Національного українського конгресу. А сьогодні у нас 20-й чи 25-й, сьогодні у нас сучасна держава, і сьогодні цей 25-й конгрес є законодавчим зібранням країни, де люди приймають нові закони, нові рішення і змінюють життя українців на найкраще. То єрунда, в мене машину вкрали з наклейками інваліди, яку Жигулі. Пан Олександр Нескорений, дуже, да, жалікую, що так сталося. Це каже насамперед про падіння етичних норм, нравів і всього іншого. Ніколи, ніколи, я пам'ятаю старі часи, навіть радянські, і були вори в законі, да, і були блатні, і все це було. Ніколи ніхто не образить жінку, ніхто не образить пенсіонера, ніхто не образить інваліда і все таке інше. Тобто це повне падіння нравів, до яке довело падіння нравів зверху, воно приводить до падіння нравів знизу. А чого до тебе прислухатися, бо ти в США, тобі вдалося виїхати. Ну я ж нікого не шукав, тобто нікого не питав дозволу і не чекав, коли мене хтось легалізує. Я віддав гроші, за які я міг в Житомирі купити 2-3 кімнати квартири тоді, і ще 2000 доларів би залишилося. І купив за це собі та своїй жінці тоді 30-днівні візи
бізнес-візи в США на 30 днів. І поїхав в країну, де я там жодного слова не знав, тільки там ти американець, де твій штаб, там здавайся, і все це, що там навчили в радянському військовому училищі. Та й все. Бо я не чекав, да, як там, милості від природи, а взяти їх наша задача, чули таке? Трухаль Мельничук, по їх казівці залякують адвокатів, які беруться за справу. Прізвище, ім'я, по батькові, факти, місце, час. Тоді це буде потрапляти на наш Нюрнберзький трибунал, який ми збираємо в Європі зараз через. Вже залишилося мало, 3 тижні залишилося, а то й менше. Наталя Кужушка, я жила в Нью-Йорку 5 років, і що, ти ніби Бога за ноги схватив. Пані Наталя, давайте я вас, знаєте що, ви 5 років там, я не знаю, комусь там, я так розумію, сраки підмивали. Давайте я вас заблокую і відпочивайте собі. Де і коли буде конгрес? Роксолана Хмара питає. Пані Роксолана, конгрес починає свою роботу 24 травня. Конгрес буде в одній з країн Центральної Європи, Західної, країна НАТО, під захистом римського права, під захистом справжньої непродажної поліції. Про це дізнаються через буквально пару днів виключно делегати Конгресу, які отримали номер реєстраційний делегата. Офіційно оголошено буде, де буде проводитися Конгрес, лише практично в останній день, коли ми вже поставимо периметр охорони навколо цього закладу, щоб ніяка миша, ніяка муха не пролетіла, не проскочила і щоб не було ніяких намагань щось саботувати або щоб в небезпеці були здоров'я та життя учасників Конгресу. Кужушку ми заблокували. Так, правильно, конгрес буде проходити 24, 25 та 26 травня. Я вибачаюся, у багатьох діти, там останні дзвоники, все, але ну, так от нам вдалося тільки такі дати, бо вже переносити на літо, вже там починаються у вас серйозні сільськогосподарські плани і все таке інше, люди в'їжджають в відпустку, то якось так. Лише на чолі з Тимошенко в Україні є шанс стати на правовий шлях розвитку. Ну, такий же шанс є і з Порошенко, і Ахметов досить розумна людина, до речі, теж з ним є шанс стати на правовий шлях розвитку. А чи стане, чи ні, я знаю, що не стане, тому що пані Тимошенко розбудовувала корупцію в Україні, пан Ахметов розбудовував корупцію в Україні, був активним учасником цьому. Пан Порошенко розбудовував корупцію в Україні. І люди, які вже стільки років пройшло, і стільки вже цих облич змінилося, і ви ще не допетрили, ну, то мені шкода вас за ваші обмежені можливості. Рустам, чи є бачення в майбутньому, як нам, українцям, закрити борги перед кредиторами? Ви заборгували 60 чимось мільярдів, у вас виводять щороку з країни, виводять нелегально, тіньовими засобами, 100 мільярдів доларів за рік. А ви заборгували 60. Польщі простили 55, здається, відсотків боргу. Борги в нас ще будуть. Бо треба будувати шляхи, які є кровоносною системою будь-якої розвинутої економіки. Шляхи дуже дорогі. 10 кілометрів шляхів коштує 1,5 мільйона доларів, хто не знає. Сучасні шляхи мається на увазі, не та пародія, що у вас. Тому будуть ще більше боргів. І левову долю цих боргів нам простять, і знаються. Тому що Україна, якщо стане, інтегрується в економіку світову сучасних держав, сучасним державам більш вигідні. Вигідно мати рівноцінного партнера, ніж якогось жебрака, що постійно щось просить, постійно там якісь революції, постійно там якісь незрозумілості, і інвестувати не можна туди, і там те не можна, і там їм треба не пускати, бо поїдуть
бо вони повністю зубожили фінансово, вони зараз поїдуть, ці робочі місця ці переб'ють, ця дешева робоча сила і все таке інше. Це, ну, головна біль для Європи, Америці це трошки менше, якби, але навіть для Америки це відчувається. Тому вас хочуть бачити як рівноправного партнера, багату країну, розвинуту країну, де є законність, де є порядок, де є стабільність, де є право досягнення щастя. Тому я впевнений в тому, що багато боргів буде просто списано. Але тільки тоді, коли ми прийдемо до чогось. А коли просто це клянчиться та розкрадається, і так наявно, що ну просто це вже постмайдановський. Я взагалі не кажу нічого про ту темну частину історії України, яка була до Майдану. Я все апелюю і кажу постмайдановські часи. Коли прямо видно Заходу, як переводяться транші, і одразу після цих траншей назад левова частка переводиться в офшори, то, ну, вибачте. Вам за це не треба навіть думати про щось. У вас 100 мільйонів, вибачаю, 100 мільярдів виводиться в офшори щорічно. Пане Рустам, ви перетиналися у США з співаючим дальнобойником Вадимом Дубовським, він ваш колега. Ні, я не перетинався, і я не є професійним дальнобойником. У мене була своя компанія, на мене працювало 5 раків. Сталося так, що один водій повністю там пішов ку-ку, і я був вимушений піти швиденько за 5 днів зробити собі професійні права і сісти за кермо сам, тому що за цей трак, за це вантаживку треба було сплачувати 2,5 тисячі доларів на місяць, тільки страховок, там, реєстрації, всі ці діл. Я був вимушений сісти сам. Ось чому я іноді повертаюся до цієї професії. Це є моя запасна професія, яка завжди дасть мені шматок хліба. Да, і, може, і за те, що я був зайнятий з Україною і постійно подорожував, тобто 2-3 місяці в Штатах, 2-3 місяці в Україні, немає більше ніякої такої роботи, навіть я можу працювати, всі інші позиції в Сполучених Штатах потребують 100% dedication, тобто присвячення себе цієї роботі. Я міг би сидіти якимось аналітиком вже давно в Вашингтоні, чи ще чим займатися. В мене з військовими дуже великі зв'язки, в мене з розвідницькою, не діаспорою, а групою розвідників американських дуже великі зв'язки, там багато людей, що вийшли на пенсію, ми всі спілкуємося, ми всі обмінюємося досвідом. Я вже давно міг в затишку в костюмчику ходити і вдавати себе ЦБ велике. Але для того, щоб потрапляти в Україну або в Європу зараз, от мені треба на конгрес поїхати, ця робота, вона всім якби не корелюється. Ти повинен бути постійно щось робити, дуже зайнятим, і ти це не можеш робити. Це дві причини, чому я зараз за кермом вантажівки. Але так же само, я сподіваюся, тільки я налажу все більш стабільно, і я повністю зараз повертаюся назад в США, хто це не розуміє. Україну я буду відвідувати, як я вже заявив, лише зі мною буде батальйон Української повстанської армії озброєний, тільки тоді я буду відвідувати цю країну без приділу, да, і без прав людей. От. Тому зараз все це, якби, стане стабільним, я думаю, що я не буду більше їздити на траку. Якийсь час я ще поїжджу, але потім я знайду щось інше, чим займатися. Щоб... Бо це дуже важка робота, і це входить ця професія в десятку найнебезпечніших професій Сполучених Штатах Америки. І смертність велика, і втрати здоров'я, і все таке інше. Тому я думаю, я не є професіоналом, я не є справжнім дальнобійником, як це кажуть, і все таке інше. Я люблю подорожі, люблю все, але я не є. Це не є моє... Навіщо я всьому вчився, щоб потім лише за кермом знаходитися? Я вимушений це робити зараз. Нічого в цьому не бачу. Стидоби якоїсь, сорому чи ще щось. Рибак Андрій, поставте питання на Конгресі про об'єднання всіх націоналістичних сил і єдиним фронтом йти на вибори. І затвердити, які питання мають бути обов'язково вирішені за час правління. Дякую вам за пораду, пан Рибак. Чому вам не надати заявку на участь і не поставити? Вам буде нагода, 5 хвилин вам дадуть, щоб ви вийшли і цьому Конгресу поставили ці питання і запропонували, як саме це зробити.
Ми щось подібне намагаємося зробити з праймеріс єдиного народного кандидата в президенти України. Але поки що люди настільки звикли, що це повинні бути або Порошенко, або Тимошенко, або там ще хтось, або ще навіть дійшли до такого маразму і нонсенсу, що Рабінович вже повинен бути президентом України. Це, ну, автором анекдотів, я впевнений, що це додавить трошки гонорарів, да? Вони напишуть нові книжки анекдотів і продадуть їх і зароблять на цьому копійчину. А так, ну, я просто в шоці. Конгрес буде транслюватися. Так, деякі люди будуть вести стрім, а далі там журналісти і все таке. Ми це не організовуємо. У кого є бажання, яких телеканалів, чи що це робити, будь ласка. Двері відчинені, і ми слухаємо пропозиції. Те ж саме. Чи будемо бачити Конгрес по відео, і взагалі, як будемо слідкувати за Конгресом? Я не знаю. Хто буде стрімити. З'являться якісь журналісти, будуть поставлять своє обладнання, там через супутники це все працює, наскільки я знаю. Тоді будете бачити. А не поставить, нічого не будете бачити. А що я можу зробити? Чи хтось повинен вам щось зробити? Ну, вибачте, олігархічних бананів у нас нема. Ми зібрали гроші на приміщення, деякі ще там організаційні питання, абсолютно мінімальний у нас бюджет, лише завдяки бажанню щось змінити багатьох людей, хто 2 долари надсилав, я ж казав, хто 100 доларів надсилає, хто 50 гривень надсилає, це ті ж 2 долари, хто 1000 доларів надсилає, хто у кого як виходить. Але ми зібрали досить мінімальний бюджет, я його не оголошую для того, щоб не допомогти тим, хто шукає, де саме буде проходити цей конгрес, щоб не полегшити їх задачу по вирахуванню, де саме він може проходити. І все. Телебачення, трансляції, вибачте, це дуже великі гроші, у нас таких грошей нема. Ну, звісно, що ми агенти, проплачені, і хто це спонсорує, да, всі ці стандартні фрази. Те ж саме, трансляція конгресу, де можна буде переглядати. Вибачте, я не Зеленський, я не організовую 95-й квартал, він людина талановита, він домовився з телеканалами, їх транслюють всі концерти, конгрес, я ні з ким не домовлявся, щоб його транслювали. Слухаю вас і дивуюсь, чому ви водій, а не конгресмен, яка у вас освіта? Моя освіта західна, я почав вчитися ще в Радянському Союзі, і потім я закінчив свою освіту на Заході, в мене бакалавр, як це правильно сказати, диплом бакалавра з мейджор, тобто головна спеціальність, військове мистецтво. Так, от я бачу вже, пам'ятаєте, да, ці віруси, дивіться, що відбувається, бачите? Ім'я не побачили? Я побачив. Юра, три capital letters, як це правильно, заголовні букви. Юра, а задорожні все маленькими. Російське. Юра, тепер можете побачити. Дивіться, будь ласка. Оце Юра задорожний. Оце він це створює. Це один з цих ботів, який зараз повністю... Тобто баньте, знаходьте, баньте. Це в мене зараз 50 повідомлень з'явилося, що він, скільки груп він зараз створив, цей бот. Закон про референдум в Україні визнано неконституційним, якщо я не помиляюсь. Пан Костянтин, я нічого про це не знаю, по-перше. По-друге, у вас там купа пояснень, щось визнають, щось не визнають, щось там переписують. Мене взагалі не цікавить, що ваші так звані державотворці визнають або не визнають. Ці люди для мене не є професіоналами, ці люди для мене не є людьми якоїсь честі та совісті, бо те, до чого довели країну, для мене дає право так оцінювати їх діяльність, їх оцінки, їх визнання чи невизнання. Тому я вам рекомендую не відволікатися на те, що не має абсолютно ніякого значення, а ставати як свідомий громадянин України та розбудовувати своє суспільство і свою державу. А хто буде мішати цьому, то є ворог, да, і злочинець, і тих треба, значить, усувати з шляху.
Рустам, ви казали, що хтось підготував електронний макет листівку про перший національний український конгрес для розповсюдження. Підскажіть, де можна його знайти, щоб роздрукувати, поширювати в нашому місті. А в мене є їх 3 чи 4. Це треба написати мені на емейл, і тоді ви можете напишіть мені в приватні повідомлення. Я спробую якось його прикріпити. Також багато людей мають на своїх ресурсах. Якщо хтось може, зараз, будь ласка, в коментах опублікуйте лінк, да? Як це, послання, чи як правильно, на те, де людина може завантажити собі PDF-файл або там в якомусь іншому форматі і це зробити. Я вам дякую. Косе Ірина, як ви думаєте, Рустама, чому до цього часу ніхто з патріотичних сил України не використав можливість проведення конгресу? Невже ніхто про це не знав, чи це зроблено навмисно? Я думаю, що, по-перше, ця думка не багатьом приходила в голову, бо щоб така думка прийшла в голову, чим я займався? Я займався, знаючи історію Сполучених Штатів Америки досить досконально, знаючи історію Ататюрка, поважаючи дії Мосаду по знищенню нацистських злочинців, тобто вбивство народу, що вони робили з ними. Коли я вивчав документи спецслужб Сполучених Штатів Америки по політичному історії Української повстанської армії та організації українських націоналістів, я бачив, що ці люди прийшли з авторитарної організації до демократичної організації. І що ці люди зробили, організували таке, що здавалося неможливим. Без будь-якої підтримки Заходу або будь-яких демократичних могутніх держав вони створили на той момент саму могутню армію спротиву в Європі. Лише на не безпрецедентній підтримці населення. Я став вивчати цей феномен, і чому саме була ця підтримка, і чому люди так їм вірили. І я побачив те, як вони прийшли до цього моменту, і вони це робили, скликаючи конгреси. Це називалося українською мовою збіри та великі збіри. На жаль, організацію намагалися декілька разів досить успішно розколоти. І все таке інше. І я вважаю, в останній час нащадок прямий, да, ОУН, це Конгрес українських націоналістів, є лише декларативною, абсолютно формальною організацією. Це моя особиста думка, я можу помилятися. Також є ОУН, під який вважають себе послідовниками мельниківців і вважають, що вони з Коновальця, є більш якби правдивою чи ортодоксальною, чи як це правильно назвати, гілкою. І там теж я декілька речей читаю, я просто в шоці, я в шоці, до якої деградації прийшло те, що створювали в 40-х роках дуже, дуже шляхетні, дуже освічені насамперед, маючи сучасну освіту, не радянську освіту, люди, які керували ОУН, та які потім прийшли до створення головної Української визвольної ради. От, на жаль, відбувається так. Чому це не сталося, я не знаю. Може тому, що багато людей не може вийти з цього замкнутого кола, який створили для вашого мозку, для вашої свідомості. Для вас створили таку коробочку з-під пари там босоніжок жіночих. Да? Коли ви йдете, купляєте взуття в магазин, вам її дають в такій коробці. Оцю в коробку загнали вашу свідомість, ваше розуміння того, як працює світ сучасний, особливо, ваше розуміння, що таке капіталізм, ваше розуміння, що можна робити, а що не можна робити. Вас зазомбували і загнали в цю коробочку. І я цим конгресом просто вам пропоную вийти з цих кордонів, які для вас намалювали люди, і дуже ретельно це вони підтримують за допомогою пропаганди, джинси, куплених журналістів, засобів масової інформації. Вони дуже-дуже ретельно це підтримують, вас, ну, усвідомлення безнадійності, усвідомлення, що від вас нічого не залежить, що треба озиратися, може Трамп щось зробить, да? Може Путін щось зробить, може Порошенко щось зробить, да? Може той щось зробить. Отаке. До цього всього вони вас привчають, і я вам просто пропоную забути про це, зруйнувати ці картонні стіни цієї коробки і вийти і побачити, який насправді існує світ. І що все в ваших руках. Чи зроблено навмисно, чи ні? Ну, я ж кажу, ідею висунути – це одне, організувати людей – це друге, а діяти, конкретно діяти – це третє. І оце третє дуже багатьом важко до цього прийти.
і ці організації, які себе називають, взагалі пов'язують з іменами Бандери, Шухевича, ОУН, УПА. І коли доходить до дій, вони зупиняються, то я вважаю, що треба трошки, ну, мати повагу до героїв того часу і не асоціювати себе та свою діяльність, та свою організацію з цими людьми, які не зупинялися перед етапом, третім, головним етапом дії. Вітаю Рустама, задав особисте питання на месенджер, чи чекати відповіді. Я на месенджері відповідаю усім. Коли в мене є час, коли в мене є нагода, коли я добираюсь, немає жодної людини, якій би я не відповів. Це моя повага до вашого часу, що ви витрачаєте час, що ви мені пишете. Незважаючи на те, що там, ну, половина йде, ну, чесно кажучи, маячні, наприклад. Да? Я намагаюся відповісти усім, тому да, чекайте відповіді. Я знайду вас, навіть якщо ви там в якийсь відбійник потрапили, я спробую відповісти. Антон Носенко, чи буде в Україні пряма трансляція з Конгресу? Я вже на це відповідав. Якщо хтось організує, то буде. Ми організацією цього питання не займаємося. Ми не займаємося. Ми займаємося розповсюдженням ідеї Конгресу, але не якоїсь там... Роксолана Хмара, а яка мета Конгресу і наслідки? І що він дасть, що він нам дасть цей Конгрес? Пані Роксолана Хмара, ви, як розумію, жінка, поважаємо Степана Хмара. Якщо ви задаєте такі питання мені, то я думаю, що це означає, що ви на сторінку Конгресу не ходили, нічого там не читали, що мої відео, присвячені Конгресу, ви не дивилися. І ви не хочете... лінуєтеся, або у вас немає часу, або у вас немає натхнення. Ви не хочете зробити спочатку цю роботу, а вже потім ну, задавати якісь промірковані питання. Ви хочете зараз, як, не знаю, типовий американський споживач, да, за 5 хвилин, щоб я вам все це розклав. На жаль, це таке комплексне питання, що за 5 хвилин я вам розкласти це не можу. Но якщо вас може зацікавити це, то Конгрес має за мету позбавити монополії на насильство, силові органи України, державні, які державними більш не є. Вони є приватними лавочками, які виконують приватні замовлення. І тому справедливість не однакова для всіх, тому закони не однакові для всіх і все таке інше. Конгрес ставить собі задачу, одною з задач зробити це. Оголосити про те, що ми позбавляємо їх монополії на насильство. Тому що вони людей, маючи державні повноваження, загнали в юридичний тупик. Dead end. Якщо ви це не розумієте. Це перше. І багато чого іншого. Да? Оголосити відповідні організації злочинними і також спробувати провести праймериз серед самовисунуванців, серед кандидатів різних там організацій, хто приїде, на єдиного народного кандидата в президенти України з метою об'єднання потім всіх і вся навколо цього кандидату, створення команди навколо цього кандидату, збору фінансів, як з діаспори, так і з українців на території України, бо заставу треба 2,4 мільйона гривень закласти, щоб людина попала в бюлетні. Організація агітації передвиборчі, організація роботи агітаторів на містах, щоб люди їздили в села, в райони, збирали людей і розказували їм про олігархічну карусель одних і тих же кандидатів, які за ниточки їх дергають ляльководи, які є лише цирком та виставою олігархів. Для того, щоб завести людину, яка ніколи з олігархатом не мала ніякої справи, ніколи з так званими можновладцями не мала ніякої справи, не навчена красти, не навчена брехати. Людина, яка зверху буде допомагати нам знизу змінити життя українців. Роксолана Хмара, я сподіваюся, що за ці 30-40 секунд я вам пояснив основні питання, які стоять перед цим Конгресом. Кожушка вже забанив, дякую. Пане Рустам, доброго дня. Чи будуть присутніми на Конгресі хтось з української опозиції? Пан Ярик, я не знаю, кого ви маєте на увазі з української опозиції. Що ви маєте на увазі? Хто є опозиціонером? Цей Опоблок, ну, заборонено бути на Конгресі тим політичним силам або особистостям, які були помічені в корупції. Бо корупція є головним
і першим союзником агресора. Заборонено тим, хто щось з сепарами, заборонено тим, що хтось з Росією, з російським урядом, з російською агресивною політикою. Всім іншим, будь ласка. Кого маєте на увазі під опозицію, я не знаю. У вас є опозиціонери, та ті, що нема на кому лейбл поставити. І тут Остапа понесло. Це про мене, Володимир Голємба? Ну, давайте я вас заблокую, щоб вам легше стало, щоб вас не дуже це... Бо я буду менше вже розводити якби толерантності американської, а буду вже більше по справі з цього моменту, бо часу нема на вас. Легалізувати Конгрес перед народом України. Ми є, живемо в правовій державі, чи ми плем'я. Українці повинні зрозуміти легальність Конгресу та резолюцію, яка буде проголошена. Бо виходить зібратися, поговорили, що далі. Ось я що мав на увазі. Пан Володимир Власюк, ви є плем'я. Ви живете на необітаємому острові, ви є плем'я Тумба-Юмба. Вам дають вогнену воду і скляні буси. Ви не живете в правовій державі. Якщо ви цього не знаєте, то я тоді давайте вам відкрию Америку. Україна не є правовою державою. Україна є в кінці, в самому кінці листа всіх країн світу, в яких захищено право, або приватна власність, або можливість ведення бізнесу. Якщо ви цього не знали, я вам пояснюю. Україна одна з лідерів, входить в п'ятірку самих корумпованих країн світу, якщо ви цього теж не знали. Це країна безпреділу. Це країна, де будь-кого можна вдягнути мішок на голову, використовуючи при цьому владні повноваження, да, людей в формі, бронежилетах, з автоматами, видані народом України, видані за гроші народу України, і повезти в ліс вбивати. Якщо ви цього не знали, то я вам наголошую про це. Тому ви є плем'я, і тому Конгрес нема перед ким легалізувати, бо це є плем'я, це є люди, які загнали в стойло і перетворили парнокопитну худобу, незважаючи на всю гордість, там за минуле, за історію, всі ці діла. Розумієте? На сьогоднішній день людей вбивають в лікарнях, в психіатричних лікарнях, в райвідділках поліції людей вбивають, якщо ви цього не знаєте, а особливо строптівих вбивають за допомогою тетушок або возять в ліси, там десь там закопують. Ось в якій країні ви мешкаєте. Якщо ви з цим ще не зіткнулися, то коли ви зіткнетеся з цим, то буде трошки вже пізно щось розуміти. Тому щось там комусь доказувати, своє право на краще життя, я в цьому ніякого сенсу не бачу. Ви бачите в цьому сенс? Займайтеся, будь ласка. А виходить, зібралися, поговорили, і що далі? Це не має ніякого взагалі відношення до легалізований цей Конгрес чи ні. Це ви вже за вуха притягнули, тут зовсім друге питання. Зібралися, поговорили, що далі, про це все в своїх відео я все досить детально розказав. А далі, повторюю, слова великого комбінатора, я дам вам парабелом. Пан Володимир Власюк, а далі я дам вам парабелом. Знаєте чому? Тому що, по-перше, вільні люди мають зброю, по-друге, люди, які віддають свою свободу в обмін на хліб, потім не мають ні свободи, ні хліба. І ніякий Рустам за вас там не приїде і з німецьким машингевером бігати не буде по Києву або по лісам і виборювати вашу свободу. Це ваша справа, пан Володимир Власюк. Я дам вам парабелом і дозвіл від Конгресу цей парабелом використовувати. А будете ви його використовувати, чи як завжди засците та на диван назад, а там хай хтось виходить, воює, там хтось виходить там на Майдані і все таке. Ну тоді будете на цьому дивані, поки не помрете з голоду або відсутності ліків, або відсутності гарячої води. Та й все. Мета. Підручники людина бажає попасти, як на мене, на сама погана мета. Дякую, пані Марина Горбатенко. Кужушка знову. Хто ж тебе слухає, ти ж ідіот. Мене зараз слухають 331 людина, і це відео, я думаю, не менше 10 тисяч, а то й більше буде проглядів. Вас, Наталя Кужушка, я не знаю, там може 150 людей в друзях, і може 5 щось там слухає. Давайте, може, ще раз вас якось забанити, чи що тут? Ні, вже забанено. Катана Донбас. Привіт.
Рустам, то є ваша справа, з ким об'єднатися. Але крім ветеранів, добровольців, активних людей майже немає, зате є балаболи. Я прекрасно це розумію. Я дуже добре це знаю. Я намагаюся підтримувати контакти на самому низькому рівні з ветеранами, відомими до того ж. Для чого? Для вашого захисту, щоб вас не кидали там в в'язниці і не оголошували терористами і всім таким іншим. Я думаю, що добровільці пішли, взяли зброю в руки і захистили громадське суспільство. Люди мали змогу пити каву в кав'ярнях, в своїх містах завдяки вам. І я думаю, що тепер прийшов ваш час трошки відпочити на лаврах, які ви абсолютно заслуговуєте, і не морозитися там під Верховною Радою в цей страшенний мороз, да, в цих наметах, і цього всього не робити, а вже громадське суспільство, яке так чарівно у нас навчилося пити каву та ходити на караоке, коли ви там мерзли в окопах, зараз ці люди повинні відплатити вам. Свій борг віддати. Тому я вважаю, що ветерані-добровольці мають лише якісь абсолютно офіційні обов'язки, може, да, виголошувати свою точку зору, да, там, приймати участь там, в соціальних мережах і все таке інше, але робити справу, ви вже свою справу зробили, я вважаю. Ви повинні за це відпочивати заслужено, і коли цей рух набере сили, тоді ми будемо очікувати на ваше з'явлення знову на політичній сцені, може навіть силові якісь боротьби і все таке інше, для того, щоб завершити, вже це буде, скажімо так, фінальна фаза знищення олігархічного правління в Україні. Бо засоб олігархічного правління в Україні повинно бути знищено. Інакше це ми втратимо країну. Але на цьому етапі я вважаю, що ви повинні відпочивати. Ви занадто відомі. До вас до перших прийдуть. Вас перших будуть кидати в в'язниці. А ці кавососи, кавопіті, ці будуть знову хрумати попкорн і спостерігати за вашими стражданнями. Я вважаю, що це несправедливо. І з цією ганебною практикою ми будемо закінчувати. І люди, які до цього, може, нічого не робили, або робили замало, тепер повинні ставати і робити. А ви свою справу вже зробили. Незабаром півтора року, як родина потрапила в руки злочинця. За цей час через бездіяльність поліції мати троє дітей побита, пограбована, втратила гроші, пооперована 20 тисяч, втратила все майно. Боремося фактично неймовірно важко в одиночку. Проблеми в основному маємо через багаторічну мою громадську позицію. Дуже хотіла поїхати, але поки не виходить. Так жити далі неможливо. Зміни потрібні. Пані Людмила Богодуховська, я сподіваюся, що інші люди, які приїдуть, вони будуть пам'ятати про такі випадки. І ви не, ну, єдиний випадок, таких випадків занадто багато. Занадто багато, щоб порядні люди нічого з цього приводу не робили, на мою думку. Люди, про цю кожушку забудьте про неї. В Нью-Йорку мешкати 5 років – це Брайтон-Біч. Це там мертві бджоли не гудуть. Рустам, як ви ставитесь до маршів Саакашвілі? Ці марші не мають ніякого значення на цьому моменті. До маршів Саакашвілі я ставлюсь позитивно, тому що люди повинні демонструвати як українському суспільству, як українській владі, так і міжнародному суспільству, що вони не погоджуються з цим безпреділом, який до них застосовують, і при цьому це все вдягають в красиві одежі, начебто якийсь реформ та позитивних змін. Рустам, а хто ваші соратники, кому довіряєте? Пані Анна Комарицька, я своїх соратників, вибачте, афішувати не збираюсь. Не можете потрапити на перший конгрес? Ну. Кожушка просить, благаю, щоб викинули. Вже викинув? Скільки вже заявлено учасників? По учасникам. У нас є ще відкриті місця. Реєстрація буде відбуватися. Ну, не до останнього моменту. Ми думаємо її закінчувати десь через тиждень. Тобто 10-12 травня. За 10-12 днів до початку конгресу ми думаємо закінчувати реєстрацію. Тому
Прошу, хто хоче долучитися, хто хоче приймати участь, будь ласка, реєструйтесь. Ще є там, ну, не менше 50 місць на конгрес ще є. Реєструйтесь, отримуйте інструкції, приймайте участь в розбудові держави, приймайте участь у впливі на своє майбутнє. Чи запрошуєте ви Саакашвілі? Пан Олег Кирилюк, за відсутністю будь-якого там інстинкту патерналізму, ми нікого з відомих людей не запрошуємо. Двері відкриті усім, захочуть, саме прийдуть. Бо вони нічим не краще за будь-якого рядового пересічного українця або рядового делегата Конгресу. Пане Рустам, чи буде Конгрес закритим та міри безпеки? Так, Конгрес буде закритим. Те, що буде відбуватися на Конгресі, може стрімитися, але в приміщення потрапити можна буде лише через охорону. І лише тим, хто має право на це. Зрозуміло. Сергій Білкін, а ви не засланий козачок? Я навіть не знаю, як відповісти, щоб в стілі в тому же витримати це. Тобто, яке питання, така і відповідь. Ну, я не знаю, може вас спитати, чи ви обрізаний, чи не обрізаний, чи щось таке. Чи у вас там взагалі між ног щось є, чи може нічого нема. А чому ні? Бо мені так захотілося. Ні, ну і це ну, вершина ідіотизму. Якщо засланий козачок, він все одно не зізнається в цьому. Ну, от, ну, коротше, нема часу на це ідіотство. Так. Кроме Фейсбука, де вас можна смотреть? Завтра вчора ваше відео не змог відкрити, я пробував з різних аккаунтів. Не знаю, всі мої відео бачать. Пан Євгеній Кацюк, якщо ви не забанені, ну ви можете, я бачу тут, коментувати. Якщо вас десь не заблокував, або ви самі не заблокували, всі мої відео можна бачити. На Ютубі люди викладають, я навіть там не знаю. Є ще така студія Рустам Ташбаєв, це де я викладаю, але я дуже рідко там викладаю. Є багато ютубних каналів, де люди повикладали багато моїх етерів. Вводьте ім'я, значить, та шукайте. 25 травня, 4 роки президентства Порошенка. Символічно. Так, да, я вийшов тоді на одиночну акцію протесту. Через рік президентства Порошенка, протестуючи проти узурпації влади та імітації реформ. Це було через рік. Вже 3 роки пройшло. Навіть не віриться. Казахи слухають та вітають. Так, да, вас казах теж вітає. Бо я з'ясував на 48-му році свого життя, що я ще й казах, ким я вже тільки не був. Ваша позиція щодо офшорних зон. Будь-яка офшорна діяльність в Україні, нові, якщо такі люди, як я, прийдуть до влади, буде суворо заборонено і каратися по максимальним строкам. Однозначно. Бо тримати гроші в офшори, це означає, по-перше, виводити їх з економічного обігу фінансово в своїй власній країні. По-друге, це ховати від податків. Не можна бути, і ніякі офшорні зони не будуть співзасновниками будь-яких підприємств. Це буде в Україні заборонено. Ваша думка про помісну церкву. Я намагаюся не трогати свободу совісті та всі ці церкви, а відносно Московського патріархату, я вважаю, що треба зібрати конкретні докази співпраці священників з російськими спецслужбами та проросійську поведінку, яка на користь, наприклад, тій же військової російській пропаганді, а пропаганда є зброєю, це прийнято на міжнародних якби, конвенціях. І на базі цього можна, наприклад, заборонити взагалі будь-який московський патріархат на території української держави і запропонувати священникам, хто хоче, чемодан вокзал Росія, хто вірить в свою країну, в свою паству, і формальність для нього не має ніякого значення, а він, згідно Біблії, вірить те, що Ісус сказав не будувати церквей з цеглин, а будувати їх в своєму серці, ці люди залишаться, і паства залишиться, і все буде нормально. І це повинно бути або помісна, або там, ну, повністю українська церква, я вважаю. Бо не забувайте, що церква – це теж боротьба за владу, за вплив, за гроші. А коли починається така боротьба, то це вже з релігією нічого суспільного абсолютно немає.
Я ще 20 років вважав тому, що комуністи не можуть стати демократами, але такі правлять демократичні держави, їх далі обирають. Це не є демократичною державою, Євген Павлович. Я вас запрошую в штат Аризона, місто Фінікс, Сполучені Штати Америки, на 2-3 місяці. Я з вами проведу тут деякий час, і я вам продемонструю, що таке справжня демократична держава. Я впевнений, що ви повернетесь назад зовсім іншої людини. Мені соромно за моє попереднє голосування за Тимошенко, вважав її єдиним реальним борцем з режимом. Пан Богдан Саранчук, соромитися нема чого, вас обробляли всіх і продовжують обробляти дуже сильно для того, щоб тримати вас в цій взуттєвій, в цій коробочці з-під взуття, щоб ви не бачили реальних шансів, реально широких горизонтів і просторів, а щоб ви думали, от тільки так, ну це ще з Радянського Союзу, да? От тільки от у нас такий генеральний секретар, і треба його слухатися, от у нас там пленумиці, да? З'їзди партії, і все, оце, більш крім цього, нічого немає такого, що нам підходить. Да? І от вас продовжують за цими ж чернетками ще комуняцькими привчати до того, що тепер у нас от є такі дієві особи. І от дивіться, вона ж така патріотка, вона ж так за Україну, вона ж так проти цих грабіжницьких тарифів і все таке інше. Але, ну, вибачте, ну, на людину купа компромату в Сполучених Штатах Америки у ФБР. Людина мала відношення пряме до газових контрактів, де держава і її особисті інтереси пересікалися. Цього не повинно бути в політика будь-якого або чесної людини. Якщо людина лізе в державні діла, тому що в неї є газова компанія, і від державної політики залежить твій прибуток, то вибачте мене, якщо це для вас не корупція, або для вас ніякий там червоний лампочка не заграється, ну то тоді, ну... Ну, слухайте, є аборигени Австралії, є тумба-юмба в Україні, є... Ну, що я можу зробити? Займайтеся своїм розвитком тоді. Слухайте людей, які більше за вас розуміють або знають. Чи будуть приймати участь в Конгресі прогресивні депутати Верховної Ради, чи є такі на ваш погляд? На мій погляд, такі люди є. Приймати участь у Конгресі вони можуть виключно у ролі свідків. Вони не будуть мати права голосу для того, щоб не було конфлікту інтересів. Вони не можуть бути в двох законодавчих зібраннях одночасно. Це питання сучасної етики відносин. Рустам, а що ви думаєте про 8 і 9 травня? Що для вас ці дати? Ну, Друга світова війна закінчилася в серпні, капітуляція Японії. 8 травня, чи там 4 травня, чи коли це трапилось, була підписана капітуляція Німеччини. Для мене це нічого не значить. Все, що для мене значить Друга світова війна, яку для радянських громадян чомусь 6 років скоротили на 4 і назвали Великою Вітчизняною, ну, по-перше, для того, щоб прикрасити свою роль і принизити роль інших держав в цьому глобальному конфлікті, повторюю. Для мене саме головний висновок, який я зробив з вивчення цієї історії цього конфлікту, я багато років цьому, Третій Рейх взагалі, я вважав і завжди вважаю надзвичайним феноменом в історії людства і дуже детально ці питання вивчав і можу навіть, мабуть, викладати в якомусь виші з цього питання. Для мене саме головний висновок, що на одного німецького солдата загинуло 10 радянських. І все. Я з цього зробив відповідні висновки. Що це за дати? Вони мені нічого не означають, ці дати. Скільки вже є заявок? Достатньо. Привіт, Рустаме, як твій погляд на РНС? Чи в майбутньому ви будете в чиїй команді? Я ні в чиїй команді взагалі. Хто хоче, я пропоную політику здорового глузду. Вона нічого не має спільно з якоюсь зафарбованістю, якусь політичну конкретну партію, зареєстровану окупаційним режимом. Всі політичні партії, які зареєстровані окупаційним режимом в Україні, я не розумію. Це, тобто, що в мене партія, яка я пішов в гестапо і зареєстрував, гестаповці нас б'ють, калічать, да, знущаються над нами, а я пішов в оберкомендатур і зареєстрував свою партію. Да, і тепер я
І що я можу робити? Да? Я можу віщати, а щось робити, фактично, дії я не можу робити, бо прийде гестапо, да, і партія закінчиться. Тому я не бачу себе ні в яких командах там, чи ще чогось. Я пропоную політику здорового глузду. Хто хоче до цього приєднатися, теж немає значення, в якій ви партії. Будь ласка, приєднуйтесь, вам треба міняти своє життя. Хто не розуміє, в мене все нормально. Аризона, сенатор мій Маккейн, за котрого я віддавав голос, президент мій Трамп, за якого я віддавав голос, свою частинку влади, я довірив всім людям, я абсолютно задоволений їх роботою, в мене все нормально. У нас високий тут рівень життя, вже зробили джет з мотором від корвета, бо американцям все недостатньо, і готові будь-які гроші давати. Та й все. Я з вами маю справу, тому що я в дитинстві своєму ходив в Черкаську середню школу номер 17 імені щирого українця Мойсея Соломоновича Урицького. І я вас пам'ятаю, і мені вас шкода, і тому я вам присвячую свій час, свої зусилля, але міняти своє життя повинні ви. Я за вас це зробити не можу. І ніякі команди я не піду, я просто пропоную здоровий глузд. Я можу навіть потім сказати, ну, добре, я вам запропонував, я вас навчив. Далі вам нести цей хрест, або цей смолоскип, або чим ви там займаєтесь. І все. Я нікому нічого не повинен. Я не живу ні за кошти ніяких людей. Я вам плачу податки і утримую, до речі, ваших можновладців, за яких ви голосуєте і обираєте їх. Ні з кого я нічого не беру. Нікому я нічого не повинен. І все таке в іншому. Тому в якісь інші команди, коли я знайду команду, яка запропонує щось більш ефективніше, ніж те, що пропоную я одразу долучусь до такої команди. Рядовим, абсолютно рядовим партійцем, рядовим військовим, тим завгодно. Мене це не цікавить, там, якісь пости великі чи ще. Люди будуть вважати за потрібне, за моїми здібностями, наприклад, щось мені запропонувати, да? Якусь позицію чи що, я буду це розглядати. Но поки що я нічого такого не бачу. Поки що я бачу або людей прогресивних, таких як Саакашвілі, якого я поважаю, але які не розуміють абсолютно, абсолютно не розуміють української ментальності. Або я бачу людей, які просто пропонують утопії, щиро вірячи в те, що це буде працювати, але це працювати не буде, бо в них не вистачає практично досвіду мешкання в функціонуючому суспільстві. Або я бачу людей, які просто роблять вигляд, що вони борються, що вони там якоюсь революційною діяльністю займаються, все таке інше. Тому дуже темний тип. Ну, це в мене я вчора на байку, на Харлею своєму поїздив, і у нас сонце тут дуже високо, тут 30-та якби широта, і бачите, в мене кожа стала, ну не те, що темна, але такою червоненькою. Плюс в мене ще є узбецької крові, мій батько узбек, по-узбецьки розмовляти не вмію, слово перше вивчив, коли мені було 18 років в Збройних силах, ніколи в Узбекистані, на жаль, не був. Хотів би побачити Бухару, Самарканд, дуже древні красиві города. Поважаю, які узбеки дуже радушні, як це сказати, гостеприємні люди, да? І все таке інше. Ну, на жаль, цією культурою не знайомий, так що шкіра в мене, да, трошки темна. А вас, Марія Фуртак, давайте я зараз заблокую, і ми будемо продовжувати далі. Дякую. Як ти ставишся до Вакарчука як президента? Ну, якщо казати про якісь вподобання чи ще щось, позитивно. Позитивно, бо це людина, яка відмовилася від дуже великих грошей за принципової позиції. Я знаю, що це принципова людина. Я позитивно ставлюсь до Вакарчука ще тому, що він не бродив по цим коридорам, і йому ці всі маневри їхні не знайомі. Але Вакарчука треба захистити. Якщо така людина стане президентом, дуже надзвичайно важливо, щоб в його команді не було жодного так званого досвідченого політика України. Бо весь їх досвід в тому, щоб збрехати і сказати, що це заради якоїсь світлої цілі, вкрасти, зрадити, почати з Юлією переметнутися в інший табір і все таке інше. Ви знаєте, про що я кажу. Жодного досвідченого політика навколо Вакарчука не повинно бути. Це повинна бути команда таких же людей, як Вакарчук, які ніякого, ні навичок, нічого не мають цією системою. Хоча в них всі вже є навички, на жаль, притаманні сучасній українській нації, де людей просто привчили, що брехня – це стандарт життя, да, подвійні стандарти – це теж нормально і все таке інше. Це вже в них вже є свій багаж, який, на жаль, це суспільство
вже прищепило майже всім. Його треба поступово позбавлятися, спілкуватися, я вважаю, ну, в чистих джерелах, здорового глузду і розуміти, що це наші недоліки, які нам заважають і заважають нашому суспільству, і цього позбавлятися. Я позитивно ставлю до Вакарчука, як будь-якого іншого, хто не навчений оцім їхнім махлюванням. Ви повідомляєте, що Конгрес буде висвітлюватися. Ні, я нічого не повідомляю. Буде він висвітлюватися чи ні, це залежить від тих, хто буде бажати це висвітлювати. Тобто блогерів і журналістів. Чи не відбудуться репресії після повернення учасників в Україну? Ні, репресії не відбудуться, бо, по-перше, учасникам ніхто не пропонує виходити там на вулиці рекламувати, що вони учасники були. Це по-перше. По-друге, буде, я сподіваюся, Конгрес прийме рішення про створення таємної екзек'юти. Таємна екзек'юта потім знайде кожного, хто чіпав людей, які не створили ніякого злочину за українськими законами і на території України. І будемо за геніталії їх підвішувати на дерева. Повісимо першого, другого, п'ятого. Після п'ятого, я думаю, що всі інші зрозуміють, що вони роблять щось не те, і на цьому будь-яке бажання підійти і щось зробити будь-якому легіонеру УПА або на території України, або за кордоном, я думаю, це бажання дуже швидко пропаде. Люди, підлі, підступні, злодії, злочинці розуміють дуже добре мову сили. Це саме краще зрозуміло для них мова. Повторюю, з кого хоч один волосок буде падати, будемо робити. Демократія буде захищена, якщо хтось цього не розуміє. Щоб захистити демократію, іноді треба підняти парабелом, да, і натиснути на гачок. Якщо не знаєте, підіть, подивіться, як американська армія по всьому світу захищає демократію. Не створенням круглих столів, да, а за допомогою танків «Абрамс», сучасних літаків, да, і морських піхотинців. Конгрес записі потрібно показати буде всій Україні. Будь ласка, пан Віктор Олексійчук, займіться цим питанням. У нас не фірма по обслуговуванню населення. Ми не приймаємо замовлення. У нас немає якогось дядіньки, який накрав у вас вугілля, і потім на ці гроші буде вам щось там ще, шоу якесь влаштовувати. У нас нічого цього немає. Ми звичайні люди, люди праці, які зібрали по копійчинам гроші на те, щоб провести цей конгрес. Хочете, щоб щось, ну, пропозиції якісь? У нас пропозиції, вони караються тим, що якщо ви даєте пропозицію, то ви повинні її виконувати, як правило. А коли буде наступне зібрання у Львові, щоб поспілкуватися, бо був у госпіталі? Я не знаю, про що ви кажете. Я у Львові, на жаль, був останній раз, коли мені було 5 років. Дуже заочно люблю це місто і хочу туди потрапити знову. Коли потраплю, не знаю, бо, я ж сказав, батальйон озброєних спеціальних людей, без нього я там з'являтися не збираюся. Я не збираюся, щоб на мене вдягали ваші мусора мішки на голову і возили кудись наді мною знущатися. Я це пройшов раз, другого разу я це не дозволю, щоб це сталося. Де буде проводитися конгрес? Рибак Андрій, конгрес буде проводитися в одній з країн Центральної Європи. Вже через 2-3 дні зареєстровані делегати конгресу будуть знати, де. Цю інформацію, прохання утримувати в таємниці, не розголошувати, між собою не обговорювати. Обговорюйте свої плани на подорож, але не виносьте, будь ласка, хто отримує кожну індивідуальну інформацію, не розносьте її, будь ласка. Бо якщо ви себе не можете захистити, то ну, я ж вас один, всіх не захищу теж. Шановний пане Рустаме, чи це правда, що в Америці дуже поширені програми підтримки бідних, навіть є програма безплатної роздачі харчів? Так, Food Banks, я сам цілим ну, траком привожу. У мене є таке, наприклад, апельсиновий сік. У мене було 2 поддони апельсинового соку, кожний важить 800 кг, можете собі уявити, скільки там цього соку. І в них там 2-3 пакетика пробиті, і з них там щось вилилося, і вся ця вже палета бракується. І я відвозив конкретно
в штаті Невада, містечко Ріно, і там є фудбанк один з величезних. І я туди відвозив, і вони з благодарністю приймали ці пакети і все. Безкоштовно для них і безкоштовно для тих, кому вони будуть роздавати. Вони розберуть весь поддон. І там з цих 1600 пакетиків, 5 порваних, а все інше ціле. І дуже багато цих програм. І багаті люди, ви просто багато чого не знаєте. Я кажу, нам потрібні мільйонери, нам потрібні мільярдери майбутньої могутньої України. У багатих людей тут є своя етика. В них є свої неписані правила. У багатих людей прийнято 10-ту частину того, що ти заробив за останній рік, віддавати на благодійність. Цим ти вдячний за те, що тобі повезло, що тобі Бог дав, що в тебе все нормально, да? Там Google, Facebook чи щось розвивається. Той же Цукенберг багато роздає грошей. Всі-всі мільйонери, мільярдери у нас дуже багато роздають грошей. Це вважається етикою, це вважається ввічливістю, правилами поведінки в цьому суспільстві. І людина, яка це не робить, наприклад, на званні там вечері, всі ці діла. Ви зрозумієте, у цих людей гроші є. Вони шукають щось інше. Вони шукають щось таке, що за гроші не купиш. І дуже-дуже соромно, якщо ти багата людина, але ти жлобишся, нічого не даєш, і тебе нікуди не запросять. Ні на які ці вечірки в них свої, там, гала, ці зустрічі, смокінги, да, брилянти, всі ці діла. Те, що ви бачите тільки в фільмах і по телебаченню, це все відбувається. Багатіше є в Каліфорнії, в Нью-Йорку, в Флориді, в інших штатах. Багатіше є ком'юніті, де ну, мільярдери. По вулиці їдеш, там одні мільярдери мешкають і все таке інше. В них свої тусовки. І якщо ти цього не робиш, на тусовку тебе не запросять, тебе вважають жлобом, ізгоєм і все таке інше. В них зовсім інші стандарти. Уявіть це серед ваших оцих от так званої еліти вашої фінансової. Да? Скільки таких людей? Ну, може Коломойський, я думаю, щось може дати. Хто ще? Може там той Пінчук. Ну, я не знайомий з цими людьми, те, що я там бачу, що вони по факту щось від себе можуть відірвати. Але коли ти накрав, а потім частину цього віддаєш назад, то я якось і не впевнений, що це і справжня благодійність. Розумієте? Програми існують, їх дуже багато. Тут можна бомжем спокійно прожити все своє життя. Ніяких проблем. Вітаю. В мене дитяче запитання, як завжди. Самокритика – це гарно. Якщо людина останні 4 роки не вела активної діяльності, а тільки допомагала грошима Майдану, армії, пораненим переселенцям, ну це є активна діяльність, а ви як вважаєте? Так сказати, була яскравим бійцем диванної партії. Зараз дійшла до стадії, можу щось зробити. Є сенс подати заявку на участь як пересічному пасивному патріоту? Ну, пасивним патріотом себе, будь ласка, не обзивайте, бо пасивні патріоти і активні патріоти, ми вже казали, це так звані радикали з партії Ляшка, і це ми просто над ними стьобалися. Ви є справжнім патріотом, і не треба питати дозволу, а треба подавати заявку на участь в Конгресі і приймати участь в розбудові свого власного суспільства та держави. Дуже вітаю ваше починання, але зовсім не розумію, як і яким чином можна заставити нашу владу підкоритися людям, в тому числі Конгресу. Розмови вийти з зомбування – це добре, але не зрозуміло, куди і як рухатися далі. Для початку треба закінчити злочинами під підкриттям владних структур. Для початку вбивць треба вбивати, катів треба катувати. Ті, хто порушує ваші права, хто ламає руки при так званому затриманні, їм треба великим таким важким бруском дерева, ну, руки прив'язувати до стовбу і ламати. Знімати це на відео і це показувати. І все. І перестануть ламати руки, перестануть бити людей кийками по головам, в тому числі і жінок, і ветеранів бойових дій на Сході. А бити по голові заборонено будь-якими інструкціями. Це людина є злочинець. І при цьому, коли людина робить це, використовуючи державні повноваження, в будь-якій країні це злочин автоматично переходить в категорію, в розряд тяжких злочинів. А вони у вас ходять безкарні. Бо круг кругу око не виклює, ніхто сам собі ну, цього робити не буде. Тому треба так зробити, щоб Конгрес створив нову паралельну легальну площину, і в цій легальній площині повинні з'явитися силові структури, які будуть насамперед слідкувати за дотриманням законності тими, хто повинен цю законність
обороняти, дотримувати, пропагувати, да, і на власному прикладі демонструвати. Вони цього не роблять дуже багато років. Вони звикли до вседозволеності так званих провладних силових органів ще з Радянського Союзу. Да? Коли КДБ могло робити все, що заманеться, коли МВС могло робити, що заманеться. А коли вони були разом і називалися НКВС, вони могли робити все, що заманеться. Оце все, що заманеться, воно ще не закінчилося. Задача Конгресу – це закінчити. Коли ми закінчимо, поламаємо зуби цьому шакалу, ікла ці повибиваємо, поламаємо, потрощимо, і він стане беззубим, тоді, будь ласка, мирні марші, я думаю, до вас будуть більш уважно прислухатися. На ваші вимоги мирні, абсолютно в мирному правовому юридичному полі будуть більш адекватно реагувати, а не ігнорувати, знаючи, що вони вас розсварять через засоби масової інформації, а та невелика купка, які не піддадуться промивці мізків, ту невеличку купку можна вже забити за допомогою беркутів, яких ніхто не звільнив, хоча набрехав вам, що звільнив, да, міністр Аваков, які собі дуже добре продовжують жити в своїй общазі на вулиці Лобановського і яких як псів кидають для того, щоб знову була помста за Майдан, чи як вони це називають. Це повинен зробити Конгрес. І тоді ви зможете рухатися далі. Уважаємо, Рустам, ваше отношення к кругу нових сіл і будуть ли ваші конгресмени за РНС? Спасіба. Не мої конгресмени, а хто завгодно там може бути. Там є люди, які з руху нових сил будуть їхати і приймати участь у Конгресі, як пересічні громадяни України. Відношення до руху нових сил в мене позитивно. Я людей поважаю за те, що вони зробили останню, як я вважаю, спробу мирним засобом, абсолютно там за правилами олігархів, щось змінити в цій країні. Зрозуміло, що за правилами олігархів, коли ви граєте однею колодою карт, а олігархів та всіх, хто у влади, три колоди карт, та ще й краплені, то у вас козирний туз вийшов, а в них він вийшов начебто разом з вашим, а ще два козирних тузи залишилися. Тому ви ніколи цю гру не виграєте. Я поважаю людей, які зробили спробу. На жаль, Саакашвілі не розуміє, що Україна – це не Південна Корея і навіть не Грузія, і тут трошки треба по-іншому. Чи буде на Конгресі Семен Семенченко? Так, да, такий шанс є, що він може бути на Конгресі як свідок. Щиро дякую вам за обґрунтовані думки і відповіді навіть не на адекватні запитання. Терпіння вам і сили, ви робите надзвичайно важливу роботу і даєте надію всій Україні. Я вам теж дякую і будь ласка, я хочу вам потім нагадати ваші слова, коли мене оголосять нарешті головним терористом і загрозою, да, державності і конституційної влади в Україні, щоб ви пам'ятали те, що ви кажете сьогодні. Рустам, вітаю. В останній час складається враження, що дуже мало часу від проголошення ідеї Конгресу та його проведення. Дуже мало людей про нього знають. Не вистачає підтримки на людей навіть з більш масовим ініціативом про перетворення суспільства. Я це розумію. Дивіться, у нас, по-перше, маленький бюджет. Ми більше, ніж 250 людей зібрати все одно не можемо. Я хотів це робити восени, десь в вересні, коли діти в школу підуть. Але якщо ми працюємо також по питанню єдиного народного кандидата в президенти України, це трошки теж запізно. Тому, зважаючи всі за і проти, вирішили все ж таки трошки це прискорити і робити це наприкінці травня. Трошки мені незручно дуже, чесно кажучи, навіть по моїм побутовим там питанням і по роботі, багатьом людям незручно, ну вже будемо робити, бо ну, вже назначено. І треба допомагати розширювати ідею Конгресу. Потрібно багато чого змінити в головному законі. Яким чином буде змінено Конституцію, адже ВР – логово корупції? Я з вами погоджуюсь. Конституцію Конгрес змінювати зараз не збирається і немає, чесно кажучи, на це будь-яких повноважень. І це нереально. Но Конгрес буде пропонувати, Конгресу буде запропоновано поправки та доповнення до Кримінального кодексу і деяких інших законів України, які є якби другорядними після Конституції. І подивимося, чи Конгрес їх прийме. Там нові злочини прописані, і там навіть прописана смертна кара. Одразу вам прикриваю завісу секретності.
І якщо Конгрес проголосує, тоді це буде прийнято Конгресом і буде прийнято до відома як юридична фундація для роботи Конституційно-кримінальної комісії, яка повинна стати паралельним органом Генеральної прокуратури України, яку ми збираємося оголосити злочинною організацією, і Українським народом трибуналом, який повинен бути здоровою альтернативою повністю корумпованій суддійській гілки влади, яка не пройшла через люстрацію, яка продовжує виконувати приватні замовлення за гроші від олігархів та їх ставленників. Тому ми створюємо Український народний трибунал, і слідчі органи та судові органи дозволяють за вказівкою Конгресу і рішенням Конгресу дозволяють тоді вивести діяльність таких підрозділів виконання вироків як таємна екзекюта в зовсім іншу юридичну площину. Вивести це з категорії так званих терористичних організацій. Рустам, Порошенко, Ахметов и прочие воры не глупые люди. Почему, на твой взгляд, они не понимают, что ход истории не остановить? В любом случае, рано или поздно, на Украине станет свободной, демократичной. Или они обычно не дают лісовки, несмотря на внешний лоск? Так, они не дают лісовки, потому что олигархи багатьох інших країн, де була схожа ситуація, ці олігархи, вони навіть самі допомагали демократичним процесам, і вони вирішили, бо ну важко робити перший мільйон, кажуть, да? А потім вже легше. Коли в тебе вже є багато грошей, ти навпаки повинен думати, як сучасна розумна людина, ну були бурхливі часи, да? Були 90-ті, були там щось не все правдами і неправдами, да? Як то кажуть. Але ти повинен насамперед думати про те, щоб захистити це і передати своїм нащадкам. І захистити це, і передати своїм нащадкам, будь-якого ризику від того, щоб тебе віджали приватбанк якийсь, да? Віджали просто. Або тебе оголосили там, не знаю, яким злочинцем, і все тебе позаморажували, позабирали. Це що завгодно можливо, все ж це розуміють. От. І олігархи в тому числі. Єдине засіб це зробити, це повністю зробити сучасну країну, країну права, країну захисту приватної власності, країну, де закони однакові для всіх. Для цього треба поступитися монополіями, але можна зробити диверсифікацію. Можна не контролювати все вугілля в країні, да? А можна продати дві третини, залишити собі третину, а на дві третини у інших олігархів купити у того комунікації частину, того те. І цим чином проводиться диверсифікація, нема вже трасту, нема вже монополії, і це від цього виграє споживач, тому що починається конкуренція. Бо люди не хочуть купляти все, вони хочуть купляти все, бо в нього або краще сервіс, або краще ціни. Це нормальний здоровий процес. Олігархи повинні на це піти, для цього їм треба відмовитися від надприбутків. Їм треба повернутися до звичайних прибутків, такі, як є в розвинутому капіталістичній системі. Їм жадоба і недальноглядність не дозволяють цього зробити. Да, це тупі, обмежені люди, які просто на хвилі приватизації, на хвилі цих рокочущих, да, 90-х, на хвилі всього цього, вони вилізли наверх. І бубою того ж Порошенко, був він такою дуже розумною людиною, він би і мільярди свої зберіг, і в історію б війшов, і овації були б не від ретельно відібраного натовпу для піару, а від усіх громадян України. Ну, на жаль, цій людині не вистачає саме розвитку і широти цих поглядів. Розумієте? Їм багатьом, вони не настільки, не треба з них робити богів якісь, вони... Та багато з них з розумом такого кіосочника 90-х років, що навіть сучасний власник МАФа, я думаю, розумніше багатьох з них. В них є радники, в них є ціла група там юристів і все, і все. Розкажіть, будь ласка, про свою маму. Ви скільки разів про неї згадували. Здається, вона цікава жіночка. Так, да, дуже цікава жіночка. Коли мені стало 18 років, я пішов з хати, як з якоїсь, не знаю, щоб ніколи туди не повертатися. Але, так, да, така, воює, підтримує всі діла. Так, я дуже дякую, що ви мене слухаєте. Ну, не треба мене дуже нахвалювати. Я, чесно кажучи, ставлюсь, ну, не те, що мені все одно. Мені приємно, коли мене хвалять, але я не люблю, коли люди, якби, дуже захоплюються, щоб потім не було розочарування, розумієте? Такі люди, це не просто, що там з якоюсь націю має, це
будь-якої національності, це людська природа. Коли людина занадто чим захоплюється, або намалювала собі якийсь там імідж занадто позитивний, потім повертається в реалію і бачить, що він не такий, і починає розочаровуватися, і тоді в іншу крайність. Тоді починається якась ненависть, образи. Я повторюю, 70% тих, кого я відправив в бан, це були люди, які були моїми дуже гарячими прихильниками. Занадто гарячими, я б сказав. Запросіть Ростислава Шапошнікова на конгрес. Так, Ростислава Шапошнікова буде запрошено в якості свідка. Свідків ми запрошуємо. Головне, щоб у вас не опускалися руки. Ну, поки що не опускаються, там будемо дивитися. Зробимо конгрес, зробимо мобілізацію, будемо створювати таємну екзекюту, налагодимо процес розслідування злочинів, процес, якщо треба, заочних вироків над злочинцями. А там залежить все від вас. Роксолана Хмара. Пане Ростаме, дякую вам за розлогу відповідь. Цілі гарні. Сподіваюся, що все піде, як ви задумали, хоча справа дуже нелегка. Проте треба робити все можливе для порятунку України. Пані Роксолана, я вам дуже дякую, що, незважаючи на мої, може, не дуже такі дружні інтонації, за що я вибачаюсь, але я під цим стресом, розумієте, якби теж жива людина і не можу завжди себе поводити там ідеально, ввічливо. Я дуже вдячний вам, що ви зрозуміли, що я мав на увазі. І ще раз прошу вибачення за якісь інтонації, які були недружні. Колись я стану сильніше і буду ще краще себе контролювати. Дякую. Виктория Галкина. Ой, хорошо, где нас нет, конечно, в Европе, хоть спокойно живешь, но работать нужно. А, вы шукаете суспільство, где не треба працювати? Будь ласка. Аборигены Австралии, кенгуру, копье. И целый день, ну там треба працювати, бігати за цим кенгуру. Вони кенгуру їдять, ви знаєте це, да? В Австралії можна там хот-дог з кенгуру купити і все ці діла придбати. Там треба побігати за кенгуру. Чи маєте в планах відвідати Львів? При першій же можливості я відвідую одну з культурних перлин Західної Європи – місто Львів. Кажіть, Рустам, що ви кум Путіна. Ну, не знаю. Я це їхнє православ'я не розумію, тому кум вряд чи. Агент. Агент, мені зарплату воно платить постійно. Чи Гутман приїде, залежить від Гутмана і чи допоможуть йому фінансово. Про заслану козачка сміятись. Ні, ну люди деякі, вони просто не розуміють. Знаєте, ще одним проявом ідіотизму для мене був одна особа, український громадянин єврейської національності, який займається якоюсь там громадською діяльністю, і вже він прибився до Міністерства оборони, вже він там якесь відношення має, да, щось там вже начебто там чи дивиться, чи консультує, ну щось таке, все, він вже при власті, да, і все таке інше, і він проти Саакашвілі написав наступне. Він такого червоному фоні, і він написав наступне. Як же він написав? Він якось так написав. Він пише мовою оригіналу. Я вважаю, що всі, хто не може українською мовою щось там сказати і взагалі говорити з акцентом, являються захватчиками моєї країни. Я як це прочитав, і я йому пишу там в коментах, а ви взагалі, ви хоч задумались над тим, що російська мова, яку ви використали, вона є мовою загарбників, до речі, і вона теж не є українською. Ви так з нього там так стали знущатися і сміятися, він потім це переробив і вже написав це українською мовою. Але факт в тому, що він навіть не подумав, що він Саакашвілі звинувачує в тому, що він не українською мовою з якоїсь там сцени на Майдані розмовляє. І про це він заявляє теж не українською мовою. Подвійні стандарти. Тобто, якщо Саакашвілі це робить, то він загарбник. А якщо я це роблю, я це навіть не помічаю. Розумієте? Це людина,
без прапору, без батьківщини, заблукавши там на Брайтоні таких багато, да? Хто сумує за часами Брежнєва, їдьте на Брайтон-Біч, південний Бруклін, ви там все це знову побачите, відчуєте. Там вони якось це вже зберігають. Вже це покоління, що приїхало в 70-х роках, там вже в них 90% повмирало, але вони якось це передали наступним поколінням, ті, хто туди приїжджають. Вони 25 років живуть, ну, англійський словник не 10-15 слів, розумієте? І там, ну, там треба подивитися на це все. Рустам, привіт, можна поговорити з вами по телефону. По телефону зі мною поговорити не можна, тому що ви дізнаєтесь тоді мій американський номер. А мій американський номер є засекреченим. І лише його знають дуже-дуже близьке коло по боротьбі. Люди, яким я довіряю. Сподіваюся, я не ображаю вас цим. Рустама, ти знаєш, в тебе щось виходить, я за твій рух. Дякую, але це не мій рух, це наш рух. Я просто ділюся своїми враженнями від того життя в різних суспільствах, де я мешкав. Я кажу своє бачення здорового глузду. А ви для себе обираєте, чи ви погоджуєтесь з моїм баченням здорового глузду, чи ні. І якщо це переходить не просто ці ефіри Ташбаєва переходять в якийсь рух, то це наш рух, це не мій рух. Рух він сильний, коли від однієї людини нічого не залежить. Держава сильна, коли від однієї людини нічого не залежить. Ви розумієте, про що я? При цьому кожен з нас може бути армією одного. Але правильний рух, правильна держава, коли від однієї особи нічого негативного, давайте так скажу, не залежить. Ця людина не може зашкодити, загубити це, да? Звести на нівець зусилля багатьох людей. Оце правильний рух. А рух, де принцип фюрерства, і одна людина може всіх завести в тупик, а потім розвалити, а потім взагалі щось, то щось там неправильно організаційно. Ваша позиція щодо легалізації зброї в Україні? 105% я за те, щоб легалізація зброї була, і щоб люди за допомогою адекватна частина населення, за допомогою короткоствола, могли себе захищати, і цим вони абсолютно швидко і ефективно знизять показники злочинності по всій країні. Дуже швидко. Бо я мешкав в суспільствах, де заборонена зброя і де вона дозволена. І навіть в рамках однієї країни я мешкав в областях або в штатах, де в одному заборонена, а в іншому дозволена. І я побачив цю різницю в відносинах людей між собою, від відносинах людей з поліцією, в загальному кліматі і все таке інше. І я відчуваю себе безпечно, я відчуваю себе в більш дружній атмосфері, саме в місцях, де повний йде дозвіл на зброю. Тоді шанси всіх вирівнюються, і люди змінюють свою поведінку одне до одного. Все. Так що тут в мене, я не просто теоретик, я дуже великий практик цього питання. Я підтримую команду «Прозрачна кімната». Так, я також підтримую молодь, яка мріє. Вони ще вміють мріяти. І ми повинні з ними разом зробити так, щоб з'явилася чиста площадка, чистий будівельний майданчик, де вони побудують ці світлі, вже не просто прозору кімнату, да, а ці світлі будинки світлого майбутнього. Подивіться на Грузію. Подивіться на Грузію, що там створено, як там виглядають будинки юстиції, як там виглядають лікарні, бібліотеки, як там це все, концертні холи. Це просто казка. Це просто казка. Скільки коштує поїздка на конгрес? Ну, дивіться, залежить від того, чи ви їдете з кимось, чи ви їдете самі. Поїздка коштує, ну, десь від 250 до 500 доларів. 500 доларів – це, щоб нічому собі не відмовляти. Це якби великі гроші, але це, що, про що ми кажемо, 12, там, 13 тисяч гривень. Або, може, 5-6 тисяч гривень. Ну, тоді треба трошки там
Там є місця, де можна ночувати, де можна досить дешево, якщо вдвох-трьох, там загальний туалет, там чи в коридори, чи як це робиться. Ну, я не розумію дуже цих європейських ці діла. Але, ну, слухайте, подорожують студенти, подорожують люди, які практично без грошей, да, автостопом по всій Європі і все таке інше. Тобто все це можливо. Було б бажання, ну, я думаю, що мінімум я б рекомендував хоча б $300 зібрати, це такий абсолютний мінімум. А назад буде трошки легше, бо назад вже з Конгресу люди будуть їхати, також багато людей з діаспори європейської будуть допомагати людям, там між собою домовитися, хто кого, на автівках, кудись поближче до кордону українського, хтось може взагалі в Україну збирається їхати після цієї події, повезуть вас з собою, там кудись довезуть. Когось ближче, там, наприклад, там, довести там, до Варшави чи польського цього кордону, то вже ближче, дешевше навіть квітки взяти на автобус і поїхати, і все таке інше. Тобто, ну, саме мінімальний бюджет робимо, як можемо. Йдемо на зустріч. Бо мені б легше було б оголосити, що давайте проведемо конгрес в Фініксі, тут прекрасний конгрес-хол і всі діла. Зі зброєю, навіть озброєна охорона була б і всі діла. Ну, намагаємося зробити, щоб багато людей могло потрапити. Коли конгрес? Конгрес починається, перший день роботи конгресу 24 травня. Я теж раніше голосував за Тимошенко, після ваших етерів я змінила свою думку. Пробачте мене, будь ласка. Не треба ні за що вибачатися, це по-перше. По-друге, я не є якимсь антитимошенковським або антипорошенковським, або ще якимсь. Тобто це не стосується якоїсь окремої особи, це стосується принципу. Це стосується того, що вас ну, зазумбували і привчили, що ці люди вони виглядають як борці, вони виглядають як надія. У вас ще надія не вмерла, і ви цю надію, ви одне не розумієте. Ви як маленькі діти з грошами. Маленькі діти з грошами вони не вміють поводитися. Маленькі діти вони спочатку за ці гроші тримаються, да? Но потім вони дуже легко віддають ці гроші за якусь, ну, те, що цих грошей не коштує. Ви розумієте про що? Бо воно просто блищить, або воно рожеве на колір, або ще щось. От як ви поводите свою надію. Ви свою надію віддаєте тому, з ким, якщо розумна людина проаналізує все, там ніякої надії немає. Абсолютно причому. І ви легко цю надію віддаєте. Я вас чую, щоб ви трималися за цю надію. І віддавали її тільки після того, як ви навчитеся зважувати всі за та проти і в останній момент її віддавати, а не просто роздавати наліво, направо, ліворуч, праворуч, а потім казати про те, знову ті ж граблі, знову нас обманули, знову це ми повірили, це ми проголосували. Ну, давайте вже закінчуватися. Нема часу, діти підростають, що ми їм залишимо? Оце, що зараз маємо. Я голосувала за Богомолець, бо вона так гарно проявляла себе на Майдані. І все одно вляпалася в. Дивіться, одне справа, як людина діє під час екстремальних якихось подій або явищ. Друга, зовсім друга, як ця людина морально підготовлена, як ця людина розуміє дуже добре, і який цій людині навіть інстинкт, якщо вона щось не розуміє, який цій людині інстинкт спротиву чомусь ганебному або темному. Тобто той же козак Гаврилюк – це типовий приклад того, що людина, яку glorify зробили, да, зробили героєм, за те, що це був такий vivid image, яскравий імідж, да, людина, над нею знущаються, всі відчували до цієї людини співчуття і все таке інше. А людина виявилась звичайним, як сказала, нація Порошенків. Ще одним маленьким Порошенком. І все. Це вас СБУ викрадали, в ліс вивозили, як побачили паспорт громадянина США, відпустили. Так, це було з відома СБУ, цим займалося МВС, а виконавцями були тетухани з Білої Церкви. Як побачили паспорт громадянина Америки, а вони його побачили на п'яту годину тортур, бо в кишені мені паспорт не було, він був на квартирі. А побачили вони завдяки моєму айфону, в якому, слава Богу, тоді ще не сіла повністю батарейка, і вони перевіряли всі світлини, дивилися на моєму телефоні, робили там зауваження відносно зовнішньості моєї дівчини, все таке інше. А потім вони щось замовкли. Ну, я ж нічого це не бачив. Я лежав весь, ну, побитий в крові на підлозі цього мінібуса.
І потім вони замовчали, а потім вони мене спитали: «А ти що, американський громадянин?» Я кажу: «Так». А мені в голову навіть не прийшло колись там щось сказати, навіть раніше. А вони такі ще в шоці, кажуть: «А скажи нам щось по-англійськи». Я їм: «What the fuck you want me to say?» Хотів ще сказати «fucking idiots», але вирішив не казати, бо знову почнуть бити. І тут така тиша, пауза, мене кидають в цей мінібус. І закривають двері. І це було перший момент, коли на мені не сиділо два чи три людини. Вони всі були з вулиці. Мені дуже погано було чутно, бо двері були ці закриті, і вуха заляті кров'ю, і все. Але я почув щось, американець, що робити, щось таке. Їм сказали, бо вони мене повністю пограбували, все забрали в мене. Їм сказали дати мені 200 гривень і викинути в лісу. Ну, 200 гривень, щоб я на якійсь маршрутці там потім кудись добрався. І все. І потім я побитий був в Борисполі, і в Борисполі я побачив, як виступає пан Наливайченко і розказує про мене, що я є агентом ДНР, ЛНР, і мене депортовано в Росію. А я знаходжусь. Мене потім питали в Держдепі, чому ти не поїхав одразу в посольство. Я сказав, що вибачте, але літаки Бориспільський аеропорта, ну, гудять в мене під балконом прямо 1,5 кілометра на простець до смуги посадочної. А до посольства, яке на вулиці Сікорського, мені треба через весь Київ ще проїхати, і при цьому, щоб мене знову не викрили і на цей раз вже не зробили депортацію так звану в Росію. Тобто десь прикопають, а хто там мене де буде шукати, де я в тій Росії загубився, да? Давайте Карпюка спам'ятаємо інших. І все. І вони зрозуміли, вони сказали: «Так, ти зробив правильно, тобі треба було шукати найкоротший шлях до безпеки». І квітки мені моя колишня дружина придбала з Нью-Йорку, і я сів в український літак і прямим рейсом полетів з Бориспіля в Джон Фіджеральд Кеннеді аеропорт. І там мене вже приймала американська поліція транспортна, і вони викликали швидку допомогу. Я навіть не міг там валізи, ці пасажири мені всі допомагали, всі на мене дивилися в цьому літаку, в шоці були. І я звідти одразу потрапив до шпиталю. У мене були опіки другої ступені, но ніг. Вони навіть не знали. Вони мене не пікли нічого, вони мене поклали на цей підлогу. Це був Volkswagen мінібус, який використовується дуже сильно СБУ, МВС і всіми цими підрозділами таємними, які б'ють, вбивають, катують людей за наказом телефоном з адміністрації президента, з керівництва СБУ, керівництва МВС. Якщо хто не знає, в якій правовій державі ви живете. Все це я розслідував, в мене було достатньо часу. В мене були опіки ніг, тому що я лежав багато вниз обличчям і ногами, і я так спробував навіть підніматися, і вони мене били знову, щоб я не піднімався. Вони думали, що я випростатися намагаюся чи щось. І там глушник проходить дуже близько від підлоги, і це якийсь грузовий цей вент дешевий. І в мене все покрилося волдырями на ногах, і потім там в Квінсі це обробляли, дуже за це боялися, що я можу якесь, ну, інфекцію якусь. Ну і також, да, там все обличчя, все було розбито, і в мене були атрофіровані пальці всіх рук практично, в мене працювали лише два пальці на правій руці. Права рука була трошки менше затиснута кайданами, ліва була сильно затиснута, і ці два пальці в мене ще, ну, пройшло 3 роки, вони ще не повністю, вони вже не реставрують свої функції. І взагалі все реставрувалось завдяки якимось там чудо-таблеткам. Маленька баночка, $128. І я пропивав ці таблетки, і в мене поступово нерви, які відмерли від того, що кров не поступала, мене закували так кайдани, як там. Ну, так роблять, коли знають, що людину вб'ють, то там все одно, чи там в нього там затерпли ті руки, чи не затерпли. Таке от, да. Так що я практик, я не теоретик. Хто мене називає, що я з дивану, хто мені каже, що я для України нічого не робив, хто каже, що мені США дуже легко вам розказувати, то нехай вам стане соромно.
Як ви відноситесь до скасування ПДВ? Я взагалі проти європейської системи оподаткування. Я пропоную американську систему оподаткування, де ви платите прибуток з того, що ви заробили. Якщо ви щось заробили, ви платите цей податок. Якщо ви нічого не заробили, ви нічого не платите. 12% ви віддаєте центральному уряду. Це йде на загальнодержавні потреби, ті ж збройні сили, да? Інфраструктура державна, то головні магістралі, все таке інше. І від 4 до 8% для початку 6 зробити всім однаково, а потім місцеві вже влада, самоврядування через своїх представників, визначить, чи спустити нижче, там 4,5, 5,5 зробити, чи підняти вище. Це буде залежати від того, як вони хочуть, як вони бачать розвиток бізнесу саме в цій області України. І області будуть, звісно, відрізнятися. І тоді люди можуть вирішувати, де їм їхати, відкривати свій бізнес. Може, це в Чернігівській треба, де самий низький податок, да? Бо дуже занедбана область. І до Києва не так далеко, і бурхливий розвиток Чернігівської області починається, розумієте? І все таке інше. Я пропоную, щоб ніхто не віддавав по факту більше, ніж 20% того, що ви заробили. Саме так відбувається в Америці, хоча тут здається, що податки можуть сягати аж до 35%, але коли там американська система вираховує все, що ти не повинен за що платити, і там всі ці знижки, всі ці діла, то фактично, по факту, це біля 20%. А в багатьох, це я кажу про багатих людей. У багатьох це взагалі 10, 13, там 15% ти віддаєш того, що ти заробив. Якщо ти нічого не заробив, ти нічого не віддаєш. І все. А всі ці європейські діла, я вважаю, це якась пародія на американську систему вільного капіталізму. І вони, якщо будувати, то будувати найкраще. Нам треба розвиток. Нам не треба якусь державу розбудувати, зробити її багатою. За рахунок чого? За рахунок того, що всі знову повинні в злиднях ходити, і машина повинна бути розкошею якоюсь, чи що? Ні. Багата держава складається з заможніх, фінансово багатих людей. У фінансово багатих людей і етика виправиться, і повага одне до одного з'явиться, це озлоблення пройде, повага до захисників батьківщини, гроші на благодійність, гроші на тих, кому держава не може допомогти, люди допоможуть. Я приїхав зараз в Аризону. Я приїжджаю в Аризону, приїжджаю, Фінікс приїхав, декілька мостів. На мостах стоять діти, так часто зустрічають у нас ветеранів, які повертаються з Іраку, Афганістану. І діти всі в червоних. І руками так показують мені, що по сигналь. Да? Ну, я проїжджаю сигналі, вони там від щастя стрибають на цих мостах і все. Але всі в червоному. Потім я придивився, Red for Ed написано. Червоний для Еда. Що за Ed, думаю? Якийсь Ed, може там когось підтримують, якусь людину. Ні, Ed було Education. Освіта. Це йде зараз в Аризоні загально, національно, ну, в штаті Аризоні, кампанія по тому, щоб підняти зарплату вчителям. Написано на багатьох машинах, їдеш по сигналі, якщо ти за вчителів. На одній машині, олівцями пишуть такими спеціальними, на одній машині, їду за джипом вчора, взяв цю подарунок для своєї дорогеньки, їду за джипом, знаєте, що написано? От думайтесь, яке відношення у людей одне до одного і до всього. Написано Red for Ed і далі. Якщо ти можеш це прочитати, подякуй вчителю. Думайтесь, яка повага? Оце суспільство. Отаке суспільство нам треба створити. І тоді ніякі зелені чоловічки нікуди не полізуть. Вони будуть боятися, поважати і заздрити. Ось це і є національна ідея. І посилайте на три букви всіх, хто вас вчить життю, да, і якимсь іншим ідеям. Могутня держава складається з заможніх, порядних людей. А ви такими станете, якщо вас висвободити від цього ярма. Якщо вам не заважати і зробити мінімальну регуляцію, де ви, якщо ви вже справді хочете збагатитися за рахунок нещасть інших людей, то це повинно бути законодавчо заборонено, і за цим треба дуже суворо слідкувати. Все інше, що не заборонено, повинно бути дозволено. Саме з американським принципом. Коли зі мною розмовляв німець, з ФРН, Федеративної Республіки Німеччини.
з Баварії. Я йому кажу, як ти Німеччину, це ж така країна, як ти її для Сполучених Штатів проміняв? Ця розмова була 15 років назад, я був досить молодим, а він мені каже, дивись, щоб щось замутити в Німеччині, да, бізнес, ще щось, треба піти і знайти 10 бумажок, які це дозволяють. Щоб щось замутити в Америці, бізнес, а він бізнесмен був, він успішний досить, треба піти, знайти одну бумажку, де написано все, що заборонено, і якщо те, що ти хочеш замутити, в цій бумажці нема, іди і мути. І за цього, каже, я сюди приїхав і не жалікую. Розумієте принцип? Тому я проти цієї європейської системи оподаткування. Європа – це бюрократія. Це пруська система. Ну, у вас, наприклад. Да? Міністерство внутрішніх справ, якого ніякого немає в Сполучених Штатах. Мене питають, як, яким чином ти збираєшся керувати поліцією в масштабах країни? А ніяким. А поліція – це полис. Палисі. Знаєте, що таке палисі? Це ваш засіб життя. Це те, що ви для себе на своїй території, своїй області або навіть районі прийняли, що ви хочете жити так. Ви хочете, що ті, хто ходять там із маленькими дівчатами наглядають, щоб їх взагалі не було серед вас. Ви робите місцевий закон, і той, що ходить там в дитячий садочок, заглядається на ці ігрові площадки, його заарештовують і його ховають, щоб він нікуди не лазив, нікому шкоди ніякої не завдавав. Ви так вирішили. І поліція це повинна виконувати, ваші вказівки. Все. Отак це працює. І нема в Америці ніякого міністра внутрішніх справ. І ніхто йому не підзвітний. Ніхто не може з Вашингтону позвонити в якийсь поліцейський департамент і сказати, ви будете робити те, те, ні. Вони його пошлють куди подалі. Скажуть, у нас є воно шериф, його обрала місцева громада. Ідіть, балотуйтесь на шерифа, останете шерифом, будемо вас слухатися. Так ідіть своїм там, там в Вашингтоні тому носи в сраку втикніть, так вони і кажуть. І сидіть там і нюхайте свіже повітря. Розумієте? От такі відносини, отак от правильно, коли правильно розбудовано, то люди, незважаючи на свої недоліки, вони всі, у всіх є, нічим американці від вас не відрізняються. І люди всі хочуть жити з грошами, і заможні. Да? І люди хочуть знайти якийсь там коротенький шлях, а не йти важким шляхом. Да? І десь може щось підмахлювати, і все таке. Але коли це правильно організовано, то всі ці побажання, вони навпаки вибудовуються в конструктивну таку якби стежку. Да? І все це йде нормально. Я проти всього таємного. Добре. А я за. А я за ЦРУ. А воно дуже таємне. На ЦРУ ми, налогоплательщики американські, виділяємо 50 мільярдів доларів на рік. І там все таємно. Ми навіть не знаємо, як ці гроші використовуються. Я за Мосад. Там все теж таємно. І все інше. А ви проти таємно? Ну, йдіть легально. Скажіть негідникам, що вони негідники. Може, вони перестануть бути негідниками. Опції всі відкрити, будь ласка. Як зупинити війну? Війна, саме цей конфлікт, який є в Україні, зупиняється, по-перше, коли рівень життя українця стане в 5 разів вище рівня життя росіянина пересічного. Ви побачите, якими патріотами одразу стануть і донецькі, і скажуть, як вони люблять Україну, і кримчани одразу побіжуть і скажуть, та це все було несправедливо і неправильно, ми ж українці і все таке інше. От, це перша умова. Друга, сучасна заможня держава. Ну, зрозуміло, якщо рівень українців підніметься, то і рівень держави. Як я сказав, багато держави складається з багатої сім'ї кожної окремо. Так? І тоді це дасть змогу нашому науковому потенціалу, науково-технічному потенціалу створити за допомогою західних партнерів сучасну технологічну армію, де тоді, якщо гине один український солдат, то гине 10 солдат супротивника. Особливо ну, ці племена Мордору, да, оці всі орки. Бо в них технології відстають все одно. І організація. Це друге. І третє, політичними заходами країни, яка не є політичним жебраком, а рівноправним партнером, да, і з думкою лідерів, якої треба, якби, вже не можеш її ігнорувати,
Це перше. Друге, сучасні збройні сили. Третє, економічні заходи. І все це дуже швидко закінчиться. Комбінація може бути якоюсь, як хорватський варіант, да? Блискавичної військової операції. Взяли кордони під свій контроль. Всі одразу стали в оточенні. Дали їм можливість реабілітації якоїсь. Да? Хто там менше завинив, щоб в них був шанс, щоб не було покарання. І все, вони розваляться самі внутрі. Та ще й коли буде повна ізоляція і блокування. Тільки так. Все інше – це маячня. Ви маєте якусь підтримку з боку інших політичних сил? Не маю я особисто. А якщо ви кажете за цей рух, Конгрес і все, ну, спочатку нам треба його зробити, запровадити, щоб про нас почули, про нас дізналися, там буде видно. А яка нам повинна, потрібна підтримка? У нас є підтримка одне одного. Я підтримую вас, а ви підтримуєте пана Ігор мене. І ми разом, двоє нас, третій підійшов. Бачиш, нас п'ятеро. Бачиш, нас вже сотні. Їдуть на конгрес люди, все таке інше. Чому нам потрібна чиясь підтримка? Для участі в конгресі достатньо $500-600. Це навіть $600, я думаю, що це навіть забагато. Ну, це щоб собі ні в чому там не відмовляти. Українці гинуть кожен день. Як зупинити війну? Я вже сказав. Дмитро Андрусяк, шкода, я хотів поїхати, але я в ООС. Так, да, змінили назву. Пан Дмитро, дякуємо вам за те, що вбороните можливість пити каву та ходити по караоке людям в Києві. А може когось, знайомих, може хтось там буде ваші інтереси представляти. Також ви можете зробити відеозвернення, як людина, що приймає участь в бойових діях справжніх. Прямо можете записати це прямо там з вашої позиції, особо не викриваючи там ніякі якби захисні фактори, щоб не допомогти ворогу і не зробити для себе небезпеку. Зробіть відеозвернення, 5 хвилини, і Конгрес його подивиться на великому екрані. І у вас буде можливість таким чином приймати участь у Конгресі. Я підключилась тільки зараз і хотіла спитати, чи була пропозиція бути на Конгресі пану Терещенку, меру Глухова? Ні, ми нікого не запрошуємо. Якщо ви вважаєте, що хтось є достойним приймати участь у Конгресі, будь ласка, розкажіть людині про це, щоб людина зробила проміркований якийсь висновок і рішення, і запрошуйте. Ми особливо нікого не запрошуємо, окрім важливих свідків, яких, да, ми будемо запрошувати. Пан Рустам, ці здалеють білоруські доброохотники отримати від насталі проживання в Україні. Пан Мурашка, я думаю, що ця влада нічого цього робити не буде. Це повністю прокремлівські посіпаки, які заграють з народом і заграють з Заходом. А насправді вони тільки сидять і мріють, щоб з Москвою все було у них пучком і грабувати все, як це було раніше при інших урядах. Тому люди, які вибиваються з матриці, які не є частиною системи, а добровільці, які пішли захищати країну, не чекаючи на це дозволу офіційно, саме є такими людьми, ці люди є для них незрозумілими, вони їх бояться, вони їх зневажають, і вони роблять все для того, щоб скомпрометувати цей рух цих людей, і тому нікому вони громадянство ніяке, громадянство не дають. Виключенням був лише Богданов, якому дали, і це був більше, я думаю, такий пропагандистський такий піар-ход, щоб показати, ось офіцер ФСБ вирішив, що Україна краще, ніж Росія, і все таке інше, лише цьому. А іншим Богданов має не більше і не менше права отримати громадянство, ніж будь-який інший громадянин іноземний, який взяв в руки зброю, пішов і запропонував Україні саме ціна, що в нього є, своє життя. Вони всі мають однакове абсолютно право і повинні були однаково отримати це громадянство за їхню самопожертву. Кажуть, що ти, Рустаме, торнадовець. Так, я торнадовець, я українець.
Я айдаровець, я правосек, я за всіх тих людей, які не схилилися, які віддавали своє життя. Моє серце з цими людьми. І я повторюю, якщо ти навіть в діаспорі забув вже про Україну, після того, що сталося в 13-14 році, якщо ти порядна людина, то ти українець, навіть не зважаючи на твою національність або громадянство. Так що так, я підтримую торнадо, я вважаю, що з ними повністю по безпреділу вчинили, і я торнадовець. То за які гроші все робити? Українця проспонсоруємо? Ну, так українцям міняти, українцям спонсорувати, ми всі спонсоруємо, я спонсорую, ви спонсоруєте. Українці, якщо хочуть щось міняти, повинні саме себе фінансувати, а не чекати допомоги від Америки. Погоджуюсь. При умовах невиконання державних інститутів своїх законних обов'язків ми маємо будувати паралельні організації, які виконують відповідні обов'язки, а з часом переберуть на себе у законний спосіб і повноваження. Погоджуюсь. Саме так сталося в Турції. І Ататюрка було приговорено до смерті і все таке інше, але чим це закінчилося? Це закінчилося падінням реакційного режиму і ривком небияким Турції в сім'ю сучасних країн. Ми вже всі терористи для нашої влади. До речі, не забуваємо, що влада має працювати на народ. А то виходить, що ми маємо в неї питати, як нам жити. Абсолютно правильно, пані Екатерина. Ви демонструєте свідомість пересічного американського громадянина, до речі. Рустам, вас приємно слухати. Після конгресу ви будете виходити в ЕТР? Муха у вас набридливо літає. Ну, муха літає, бо дівчинка бігає на подвір'я, відкрила двері і залетіла якась муха. Вибачаюсь. Виходити буду в ЕТР обов'язково. Деякий час, може, не буду, десь щось ще. Ну, будемо придумати. Бо після конгресу, ну, мені конкретно треба ставати на стезю, якби... Ну, люди повинні отримати тепер відповідну освіту. Люди повинні отримати, якщо Конгрес прийме деякі серйозні рішення, люди, хто буде ставати на шлях боротьби, повинні отримати серйозні знання з того, щоб забезпечити цю боротьбу і свою власну безпеку. Розумієте? Тобто це, цьому треба навчати. Багато людей просто не мають елементарних навичок. На сьогодні правоохоронні органи приватні. А як ви бачите в майбутньому ці структури? Суд, поліція, прокуратура. Я бачу це, що поліція, прокуратура і суд працює як в Сполучених Штатах Америки. Всі керівники цих місцевих організацій є, ну, вони обираються на 2 роки. Вони не можуть назначатися Вашингтоном або Києвом або ще щось. Вони нікому, вони досить незалежні. Вони вирішують по-своєму, а там вже апеляційний суд або вищий суд, це, там щось інше може бути. Розумієте? Я бачу так, як в суспільстві, яке працює, яке доказало свою ефективність. Краснокутська Катрін. Війна тут, тут гинуть мої брати. Ви пишете вже 10 разів, що гинуть ваші брати, а потім ви пишете таємно, не люблю. Ну, вас же ніхто не питає, що вам подобається, що вам не подобається. Вам же не пропонується там червоне чи блакитне плаття на якусь вечірку. Розумієте? І повторювати постійно, що гинуть ваші брати, це не ваші брати, це наші брати і сестри. І не треба робити себе, що вам боляче, а іншим не боляче. Я взагалі дивитися, коли тих хлопчиків молодих на Фейсбуці, я не можу ні лайк поставити, нічого, ні комент зробити. Я просто, ну, я вже психологічно не сприймаю це, я не можу це сприймати. Така вже біль. Не треба тут приходити і робити себе саму головну плакальщицю. Тут люди прийшли, зібралися для того, щоб обсудити, як це припинити. Давайте обговорювати, як це припиняти, а не плакати
і кричати, і заявляти тут у всіх коментах, пані Краснокутська Катрін, про те, що всім добре відомо. Коли ви кажете, повторюєте, як папуга, те, що всім добре відомо, ви ніякої конструктивної діяльності не робите. Якщо ви когось тут хочете совість ну, навчити, да, що треба співчувати, то всі співчувають і всі все розуміють. Можете назвати відомих людей, запрошених на конгрес. На конгрес запрошені Цукерберг, на конгрес запрошен Трамп, Анджеліна Джолі і Бред Піт. Сподіваюсь, ви задоволені. Що робити з людьми, які мріють про совок, благотворять Бойка, Вілкула, Рабіновича, Добкіна, Мураєва? Ці люди є баластом цивілізації, ці люди є баластом нації. Цих людей треба ігнорувати і ізолювати їх вплив на політичні процеси в Україні і будувати Україну, не звертаючи увагу на цих людей. Вони пристосуванці, вони або пристосуються, або просто вимруть поступово біологічною смертю і все. Прорекламуй, будь ласка, українську соціальну мережу «Укрфейс». Вася Валентинович Петрович, я вибачаюсь, але я, ну, ви до мене так звертаєтеся, як Коломойський може до когось звертаєтеся, я не звик, щоб до мене так зверталися, я не звик, щоб мені роздавали вказівки, кого я повинен рекламувати, кого ні, і взагалі я не розумію, чому ви вже її тут опублікували, ви вже рекламуєте, користуючись ну, на території моєї інтелектуальної власності. Взагалі треба ну, дозволу питати, як мінімум. Злочини мають термін дії? Ні, злочини, де людей катували, вбивали або крали у народу України, не мають строку давності. Якщо замовили журналіста вбити, да, то я вважаю, що такі злочини не мають строку давності. І ніякими зірками героїв вони не відкупляться. Інакше це буде не суспільство, інакше це буде чергова. Рустаме, в даний час бачу таких активних лідерів з великої букви в розвитку України, як Степан Хмара, Майк Саакашвілі, Дерев'янко, о, Балабал, думав, Балабол якийсь, Семенішін, Сакарідзі, і Сакварлидзі ви маєте на увазі, і остальних, які активно борються з цією владою, слава Україні. Ну, кого ви тут назвали зараз? Цей Hollywood Hall of Fame? Ну, цих акторів, які всі знають, чи що? А я думаю, що справжні зміни зроблять не ці люди. Я думаю, що справжні зміни зроблять прості, невідомі нікому люди. От вони будуть робити справжні зміни. Вони будуть приймати рішення про створення альтернативних державних органів. Чого ці всі, яких ви перечислили, вони цього просто бояться. Бо вони занадто знамениті. Розумієте? Вони будуть приймати участь в акціях прямої дії, а не лідери ці. Я думаю, що ті люди змінять щось. А ці люди, ну, вони просто відомі люди. Не захоплюйтесь відомими людьми, бо будете одним з тих, як в Америці тут Кім Кардашин, да? Вже скільки років, людина стала знаменитою лише тому, що її половий акт, статевий акт було опубліковано на Ютубі, да? Він туди потрапив. Вона стала знаменитою в одну ніч, да? І з той пори вона вже мільйони доларів заробила на тому, що знаходиться купа людей, яким цікаво, що в неї тепер відбувається. Не будьте з категорії цих людей. Чи можна через електронну пошту або яким іншим чином? Зареєструватися треба через електронну пошту, да. Знайти сторінку Конгресу, там є адреса. Коли говорите про Брайтон Біч, у вас з'являється посмішка, у мене теж. Да, я туди як в зоопарк ходив декілька років. І намагався мешкати подалі звідтіля, щоб на мене це не впливало. Як ви ставитеся до Абубакірова Дениса? Як до молодої, дуже впертої людини, яка не здатна вчитися чомусь новому?
Рустаме, закликайте наших борців за об'єднання без розподілення портфелів. Спочатку перемога, потім посади. Ну так це є принципи здорового глузду. А яких борців я повинен закликати? Знову якихось ваших відомих осіб я нікого не збираюсь закликати. Люди, які хочуть бути частиною здорового глузду, вони самі доєднаються. Вони самі доєднаються. Рустама, вітаю. Коли рух буде розбудовувати мережу в Україні, охоче приєднаюсь. Візьмете в команду? Так, чому нам не взяти вас в команду? Всіх будемо брати в команду, хто хоче практично щось робити. В Україні ми почнемо виключно спочатку з благодійності, допомоги сім'ям загиблих. Організація буде будуватися, щоб вона стала могутньою, на фінансування буде самофінансування, членські внески, 5% того, що ви заробляєте. Ніяк ваше життя в гіршу або кращу сторону не змінять. І 5% можна виділяти щомісячно. І фонд буде розподілятися, як я вже казав, 60% на діяльність організації, включаючи таємну екзекюту і суди, і всі діла. 20% – фонд взаємодопомоги членам організації і 20% – на благодійність. Почнемо з звідтіля, а потім наберемо, якщо силу, якщо люди в нас повірять і ми станемо достатньо могутніми, щоб вже почати відтворювати легіони, які, коли треба, перекриють аеропорти, да? І ЗСУ зможуть допомогти, і порядок навести, коли треба, а не ці нещасних 600 людей національних дружин. Тоді, я думаю, буде привід для останнього маршу, як колись Мусоліні пішов на Рим, да? Останнього маршу демократичних сил на Київ і повалення режиму внутрішньої окупації і реставрації конституційного порядку і верховенства закону в країні під назвою Україна. Як це буде, не знаю. Я думаю, що вони самі втікуть, ніякого маршу навіть робити не треба. Треба буде тільки оголосити. І чи Парасюка ви випустити, він скаже, ми завтра підемо і всі в капусту. І вони побіжуть. А легіони нам треба для того, щоб аеропорти, шляхи можна було перекрити. І на цей раз порядок навести раз і назавжди. А не кожного разу беремо підмітати хату, поставили віника, оглядаємося, ще брудніше стало. Рустам, як записатися в ряди УПА? Я з міста Сан-Франциско. Пан Євген, напишіть мені в приват, будь ласка, якщо все там нормально будете, ви будете частиною групи West USA. Саме з закордонних частин УПА. Але членство організації – це 5% членських внесків, які, до речі, зараз дуже сильно допомогли проведенню Конгресу, тому що люди, які допомагають Конгресу якимись там окремими дотаціями, цього виявилося би недостатньо без допомоги саме членів закордонних частин УПА, які вже створено і вони існують. Чи співпрацюєте з американською діаспорою? Пані Краснокутська Катрин, яка мета ваших оцих питань? Яка мета? Яке значення це має? Я не розумію. Що від цього залежить? Від цього Конгрес буде більш легітимним, менш легітимним? Від цього ваше життя покращиться, погіршиться. От ви питаєте для чого? Щоб, аби запитати чи що? Я співпрацюю з ким треба. З тим, хто не балаболить і не боїться. Мав надію звільнити служби, щоб поїхати на Конгрес, але не пощастило. Ну, наступного разу будемо. Краснокутська Катрин, яке ваше ставлення до того, як покарали винних за Небесну Сотню? Пані Катрин, це останнє ваше питання, дитяче, на яке я відповідаю. Я вже все пояснив, що одна з причин скликання Конгресу – це є те, що за 4 роки нікого не покарали фактично. Все, це останнє питання. На всі ваші питання, які, ну абсолютно, я не знаю, що це за рівень такий, я відповідати не буду і витрачати часу. Починається. Ми починаємо придумати, чому нам не можна зброю. Да? Америка багате общество, там можна давати людям оружие. Та що ви кажете? Тут достатньо бідних людей. А в бідному обществі є примір
знаєте, ви теорії свої, будь ласка, розводьте, а я практик. Я вам сказав, як воно на практиці. А ви можете теоретизувати, ви можете сказати, що з Марса там висадяться і всіх, у кого буде зброя, будуть вбивати, а у кого не буде зброї, вони залишаться в живих. Можна таку теорію придумати? Придумайте там собі все, що завгодно. Я розказую те, що я бачив своїми очами. Я розказав про те, як люди себе поводять, коли в кожного може бути зброя. І люди, які знають, що в нього, напевно, зброї нема. Та й все. А ви собі робіть висновки і не придумуйте цієї радянської маячні. Звідки у вас звичка розсусолювати про те, що у вас немає жодних знань, особливо практичних. Які ви всі розумні? Чому ж ви не такі багаті? Це був лозунг на плакаті в Житомирі одному товариша в 90-х роках. Успішного бізнесмена, до котрого приходили і повчали йому, як вести свій бізнес. Заявки закінчують приймати за 10-12 днів до початку конгресу. Так, я думаю, що 10-12 травня, ну, може, максимум 15 травня, це буде останній день. Богомолець вже куплений, є свідки і факти, що це не пусті слова. Ну, мене це не цікавить. Мені все одно, що там богомолець. Не вірю, що Україна стане правовою державою, не вірю, на жаль. Ну, то знаходьтеся собі в своїй хаті, там, на своєму, де у вас ліжко, диван, стульчик, що у вас там, табуретка. Та й, ну, не стане, значить не стане, то сидіть там собі. Та й. Очікуйте свого жахливого кінця, як я розумію. Це через ваше викрадання звільнили голову СБУ. Так, через 3 дні пана Наливаченка, який намагався вислужити, а насправді сам же себе і підставив, його звільнили і скасували його візит в Вашингтон запланований. Не можу ніяк знайти номер картки для допомоги. На сторінці Конгресу карта без однієї цифри. Як таке може бути, якщо на цю карту вже люди наслали багато грошей? Чи я такий тупий, чи там помилка? Ні, не знаю. З'ясовуйте. Як це на сторінці Конгресу карта не має однієї цифри? А для всіх інших все нормально. Я потім піду перевірю, але це щось нове. Чи повинні, на вашу думку, платити податки заробітчани та моряки, якщо вони були за кордоном більше 183 днів? Причому тут 183 дні, якщо це чергова маячня цих дегенератів, які під куполом цього цирку там у вас знаходяться і розважаються над вами за ваш же кошт, то, ну, мене це вже не дивує. Повторюю, люди, які заплатили податки за кордоном, не повинні платити податки в своїй країні. Люди, які податки за кордоном не сплачували, повинні заплатити податки за місцем свого проживання. Це дуже просто. Це таке правило однаково будь-де. В тих же Сполучених Штатах Америки тебе питають, чи ти щось десь сплачував. Якщо ти щось сплачував, покажи, за що ти сплачував, тоді ми це не будемо оподатковувати. Що тут не зрозуміло? Що тут треба придумати? Ті 183 дні. Давайте будемо ці переписки, давайте будемо, як один написав, да? Каже, ти мою переписку не видаляй. Давайте будемо міряти переписки. В кого 8 см длинніше, ті сплачують податок. В кого там природа вже і так познущалася, значить не сплачують. Давайте так зробимо, такий критерій. Абсолютно однаковий до цих 183 днів. Обґрунтування абсолютно має ту ж саму логіку, тобто ніякої. Рустам, про тебе вже пів України знає. Слухай, ЗМІ чому нічого не повідомляють? Це що, теж дитяче питання? ЗМІ належать олігархам. Чому олігархи будуть повідомляти і розказувати про людину, яка для цих олігархів на сьогодні є, ну, майже головною загрозою? Чому вони будуть про мене повідомляти? А коробочку з-під взуття для чого вам пояснюю? Європа – це бюрократія. Так, я знаю, про що говорю. Європа дуже бюрократірована. Іти в Європу і брати недоліки Європи – на що воно треба? Я сказав, на що вам будувати цю нещасну, якусь незрозумілу апартмент там, Східного Берліну? На що вам це?
Треба будувати американське ранчо. Українська душа, вона свободолюбива. Вона любить свободу, простір, відкриті простори. Нащо вам будувати те, до чого ці бюргери цієї Європи звикли? Воно вам не треба. Будуйте одразу правильно. Хай вони вам заздрять. Хай вони до вас приїжджають і кажуть, от дивіться, як люди живуть. На портреті за спиною хто? Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко чи Трамп? Мої американські друзі і дівчинка з міста Нікополя, яку вони намагаються дочерити, всиновити, чи як це правильно сказати, на яку треба витрачати майже 2000 доларів на місяць на медичні препарати, щоб вона нормально росла та розвивалася. Кучма, Трамп, да, Аваков. Рустам, вибач за недоречність, хотілося б знати реакцію Наталки від вибраного тобою сюрпризу. Ну, я думаю, що вона дуже довольно щаслива і боїться, бо це ж її перша машина в житті. Вона на якомусь там ланосі зараз вчиться, а ця машина, я їй одразу сказав, дивись, вона в два рази ширше і електронно. Я дістав вчора книжку, і я якби в комп'ютерах, в мене проблем ніяких нема, але я взяв книжку, полістав, і я собі сказав, так, це будемо з моїм товаришем, бо в нього була 12 року, трошки менша модель, але електроніка, принципи однакові. І кажу, коли ти приїдеш, це ми втрьох сядемо і дамо дитині, щоб вона стрім робила, і будемо робити комедійний стрім, як ми розбираємося, як користуватися цим автомобілем. Бо там, ну, айфон якийсь 25 на 4 колесах, там просто капець. Можна буде слідкувати за конгресом онлайн. Повторюю, якщо люди будуть стрімити, то я сподіваюся, пане Дмитро, що така змога буде слідкувати наживо. У нас немає, якби там. Ну, я запрошую пару людей, які, я знаю, технічно якби подковані, але в нас немає можливості там телевізійно зробити якби трансляцію. У нас просто немає таких можливостей. А ну, стрімери, вони ж поки батарейка не сяде. Бути в ООС – це не вибір. Тут або їдеш, або тюрма. Ну, можна переховуватися, але тоді воно повинно того вартувати. Ну, бачите, як. Що в вашому розумінні революція світогляду нинішнього громадянського суспільства, яке демотивовано? Ну, я не кажу про революцію, я взагалі не люблю ці гучні заяви, Майдани, революції, всі ці діла. Я просто думаю, що у людей криза освіти зараз в Україні. Криза освіти. Люди фактично, ну, я в шоці був, 21 сторіччя, і кордони, здається, відкриті, і все, але оцією фінансовими цими бар'єрами, що люди просто дозволити собі навіть не можуть подорожі, да, і бачити, як інші люди мешкають і все таке інше, люди просто живуть в якомусь своєму вигаданому світі, в світі нонсенсу, в світі брехні та подвійних стандартів, і думають, що так функціонує решта світу. Якби ці люди більше навчилися від того, що відбувається в інших містах, то вони, я думаю, самі в себе змотивували. Тому я саме цим займаюся. Я ділюсь. Все, що роблю, я ділюсь своїм досвідом. Логічного мислення, досвідом, що я бачив, що я пережив, відчув в західному світі. Я ділюсь тим, що ну, я практик дуже великий. У мене дуже великий практичний досвід. Це будь-хто вам скаже. Люди, які мене 25-30 років знають, в мене і такі знайомі є. Це не те, що мене там ФСБ викинуло 5 років назад, да, заслало козачка. Є люди, які знають мене, вибачте, десятиріччями. Чомусь мої біографи до цих людей не звертаються, в них не консультуються. Вони люблять написати те, що їм більш, я так розумію, подобається. Не бачу ніякої революції. Людей треба просвіщати, просвіту робити, освіту. Да? І тоді люди саме прийдуть до висновків. А люди, інстинкти однакові. Біль, голодування, бажання жити заможні. Воно однаково по всьому світу. Людям треба показати шлях, як це можна досягти. І люди підуть, і самі все зроблять. Не треба ніякого вождя, лідера і все таке. Це треба стаду. Ну ви ж не стадо. А хто себе опустив до стада, ви підніметеся.
Як себе спонсорувати? Більшості українців не вистачає на хліб. Саша Зініна, не треба мені розказувати, на що у вас не вистачає. У вас вистачає мати в 3 рази, якщо не в 4, більше свят, ніж в Сполучених Штатах Америки. Ну, ви не збанкрутились цього? Не збанкрутились. Подивіться на ресторани, зайдіть в сільпо, зайдіть в метро, подивіться там ці тілеги, жратви, я вибачаюсь, які, ну, пробитися нельзя до каси. І не треба мені розказувати. Я там був, я все це бачив. Кого там на що вистачає, в кого на що не вистачає. Вас, якщо потрусити трошки, щоб ви трошки вже зрозуміли, що нема чого на сраці сидіти, я маю на увазі адекватних, здорових людей, не пенсіонерів, не дітей, не хворих, а таких дуже багато там. І дуже велика, величезна у вас тіньова економіка. І на це треба мати гроші. І гроші мають. І трафік ли в Києві, вибачте, я по цьому колишньому Червонозоряному, поки я з Бориспіля через південний міст на Тушелоденка доїду, а 1.5 місяці їхав, стояв там по 2 години в цих трафіках, то вибачте, і всі стоять, і бензин палять, а бензин у вас золотий. У нас бензин 3 рази дешевше в Америці, і те іноді кусається, у кого великий двигун. А у вас там золотий, і всі їздять. То не треба мені розказувати. Спонсори знайдуться. Буде у людей бажання жити правовій державі, будуть, значить, спонсорувати боротьбу за таку праву державу. Не буде бажання. Буде бажання, що в мене є знайомий, та там в прокуратурі я замажу, та там в мене кум, там сват, брат. Ну, тоді. Тоді так і буде. Так, про відео вже сказав 10 разів. Про Трампа смішно. Ну, а що? Так, Михайло, я не можу тобі зараз відповідати. СБУ може підіслати своїх агентів на Конгрес. Ну і що? СБУшники теж громадяни України, якщо не те пішло. СБУшники теж хочуть жити в розвинутій правовій державі. Вони хочуть мати зарплату співпрацівників ФБР або ЦРУ. Я ж сказав, ЦРУшник на старт отримує 60 тисяч на рік зарплату. І все таке інше. Хай їдуть. Ніхто нікого не оголошує ворогами. Ворогами оголошується система. Ворогами оголошуються конкретні державні, може, установи, які є генераторами злочинів. How long it's going to take? We need maybe 2 hours? Maybe we can go to their dealership to pick up truck? Yeah? Okay, man. Thanks. Вибачаюся, мені треба було організаційне питання вирішити. І все. Ну, приїдуть агенти СБУ. Ну що? Ну, подивляться. Ну, напишуть потім свої звіти. Ну і що? Та й все. Чого цього так боїтеся, я не розумію. Мені казали на Майдан, коли я вийшов, ой, зараз давай щити принесемо, давай кийки якісь принесемо, давай те. Я кажу, наш. Не треба. Та вони позривають плакати. Кажу, ну, а що робити, як побіжуть на нас чи щось там? Розбігатися, кажу. Тікайте всі, хто куди, та й все. Ну, що, а на що з ними битися? Тікаємо всі разом, там якось, з жінок, інвалідів перших, ми їх притримаємо, все таке. Та плакати позривають. Ну, кажу, ну, повісимо назад, а порвуть. Нові намалюємо. І так дивляться, не можуть зрозуміти, як це так. Треба ж стояти і боронити до кінця. Ні, не треба. На що? Я вже повернувся з прогулянки, ви ще онлайн пояснюєте, відповідаєте на запитання. Ну і витримка у вас. Ну трошки є витримки, а що робити? Буде ли у нас суд Лінча? Не знаю. Я думаю, що суда Лінча не буде. А будуть розслідування, вироки та виконання цих вироків. Конгрес буде лакмусовим папірцем для мене у визначенні свободи Саакашвілі, його прибічники, Донбас і... так далі. Ну, я думаю, що так. Реквізити на фінансування є. Я готовий міру можливості допомогти. Пан Дмитро, ви в окопах і ви ще збираєтеся гроші якісь передавати? Ну, я не знаю. Мені аж незручно навіть. Знайдіть сторінку під назвою «Перший національний український конгрес». Конгрес з однією буквою «С».
а не як в російській з двома. І тоді відкриється сторінка, і там можна знайти пост, де є реквізити, але я якось ну, не вважаю, що люди, які боронять зброю в руках країну, ще повинні частину своєї ну, військової зарплати віддавати на ці справи. У нас громадянське суспільство, чесно кажучи, не знає, куди гроші витратити. Дивишся там, я постійно в цих літаках дивлюсь, куди хто літає. Так що я... Трошки проти цього, пан Дмитро. Я дякую вам, що ви хочете допомогти, але ж багато є людей, яких краще положення, думаю. Якщо сьогоднішні націоналісти в лапках проігнорують Конгрес, крапка, ну, то що там, все зрозуміло. Приват-картка є, ось номер хтось опублікував, все є. Дмитро, я вже другий рік живу з автоматом в обнімку від мене. Для мене сумочка для дами – річ побуту. Ну, мені шкода, що так відбувається, ну що зробиш. А чому тоді Наливайченко їздить до США тепер дуже часто? Тому що Наливайченко хоче пропіаритися перед українським суспільством, демонструючи, що начебто в нього є великі зв'язки там в США, ну а їздить він за кошт людей, які там, я не знаю, скидаються йому гроші на це в організації цій під назвою дуже смішною «Справедливість». От. І в Штатах його просто вічливо приймають, вислуховують і кажуть до побачення, та все. І на другий день забули, що він приїжджав, та все. Ну їздить, намагається щось... Щоб потім думали, що в нього велика підтримка Західу і Вашингтону, і взагалі він може бути наступним дуже класним президентом. Та й все. Так, що мені тут надсилають? Чому іспанською мовою, я не знаю. Я не розумію іспанською поки що. Як ви будете відсіювати засланих козачків? Яким чином їм треба відсіювати і від чого? Від чого? Головне, щоб засланий козачок не потрапив в органи паралельні влади. А хто там буде на Конгресі, немає ніякого значення. Бо сила Конгресу саме в тому, що він і є справжнім репрезентативним органом української нації. Що на Конгрес поїдуть дуже різні люди. І вони між собою не мають ніякої змови, домовленості. Я, наприклад, якщо мене спитати, я абсолютно не знаю, чим закінчиться рішення Конгресу, і за що Конгрес проголосує так, а за що Конгрес може проголосувати проти, і все таке інше. Абсолютно не знаю. То які там заслані козачки, що вони можуть зробити? Заслані козачки, щоб не палитися, можуть сидіти і голосувати проти своїх же власних організацій. Це все, що вони можуть. Тому сила Конгресу. Тому сила Конгресу. Коли це Верховна Рада, все, цим засланим козачкам було б дуже легко працювати. Знаходиш главу фракції, да? Домовляєшся з ним, там пальці йому зажимаєш або гроші пропонуєш. І все, і фракція слухняно голосує. А Конгрес, вибачте, це дія прямого народовладдя згідно 5 та 63 статей Конституції України. І тут засланий. Думаю, запитання масове, але де є сторінка Конгресу? Я трошки відстав за новинами Конгресу. Там новин багато не публікується. Сторінку я тільки що назвав. Насправді, громадянин Америки зобов'язаний сплатити податки до бюджету Америки, навіть якщо сплатив податки за місцем отримання доходів. Неправда ваша, це подвійне оподаткування. Це заборонено законом. Такого не буває. Ви повинні надати документи, що ви там сплатили податки. І нічого ви сплачувати не повинні. Якщо ви це зробили, то ви помилилися або вас обдурили. Ну, ці так звані accountants. СБУшники трохи порозумнішують. СБУшники достатньо розумні. Це не СБУшники, ну, дурні. Це народ, який дозволяє такому керівництву використовувати такий інструмент, як СБУ, не по призначенню. Дурний.
Ваші діти знають українську чи російську мову? Ну, щось там ще пам'ятають. Вже багато років пройшло. Може, представники СБУ, побувавши на Конгресі, стануть його запеклими прихильниками. Все може бути. Я ж повторюю, СБУшники теж хочуть жити в нормальній в країні, в нормальному суспільстві. І в них родичі, ті ж самі проблеми, і пенсії, і тарифи. Ви що думаєте? Вони якісь там виключення з цього? Антилюдська система, вона... То, що вона тебе пригріла на 5 хвилин, дала тобі корочку, і ти там відчуваєш себе вже великим ЦБ, через 5 хвилин ця корочка вже тобі не допоможе, а може навпаки буде причиною твоєї загибелі, та й все. Спробував перевести грошей for Congress, все вдалося за 2 хвилини, ніяких помилок немає. Пан Роман, дякуємо, пан Роман. Там все просто, треба просто навчитися читати, сприймати адекватну інформацію і використовувати її. Коли Прокопчука заблокуєте? Я бачу Прокоповича, я не бачу Прокопчука. Тому й не можу відреагувати на ваш запит. Рустам, трохи образливо. Я можу сказати закупівельну спроможність своєї сім'ї. А вона дуже низька. Якщо моя зарплата листоноша на руки 2,5 тисяч гривень, це 26 робочих днів. Ну, це тому, що ви бюджетник, пані Ірина. У мене є знайома сестра, яка отримувала нещодавно буквально зарплатню, а працювала вона, ким вона працювала? Ну, теж якісь державні бюджетні організації. 1350 гривень на її зарплатня була, здається, рік тому чи півтора. Може, зараз вже підвищилася. І все. Як вони живуть, я не знаю. Як вони виживають. Платити не можуть. Взимку сидять в світерах, гріються, пальто вдягають. Ну, я ж вас не змушую бути листоношею і це робити. Ви погодились на такі умови, у вас такі умови? Про що ви зараз жалієтеся? Ви погодилися бути листоношею в країні, яка, ну, є пародією на сучасну країну. То що ви очікуєте? Твоя думка до реформи, яку проводить пані Супрун. Ну, в мене перше вже враження з'являється відносно Супрун. Ну, це така людина, яка, на відміну від інших людей, що прийшли з західної діаспори, знайшла порозуміння з існуючою владою і вкурила, і зрозуміла, що треба робити імітації і підтримувати існуючий режим, і все буде в тебе нормально. І мені здається, що вона займається цим. Я можу помилятися, але якогось там великого реформатора я там не бачу. Я подивився пару інтерв'ю англійською мовою з західним журналістом, і я побачив людину, яка крутить, викручується, перекручує. Все, мені все зрозуміло. Так. Працюю в одному супермаркеті в Києві, повністю підтримую ваші слова. Дуже багато заможних людей, які величезні гроші тратять на алкоголь і продукти. Іноді думаєш, люди, скільки можна жерти? Скільки людей мають по декілька десятків квартир, в яких саме губляться? При цьому дуже багато сухого сидить в наших людях. Дуже мало думаючи, свідомих, патріотичних людей. 90% говорять російською, хоча я завжди говорю з ними українською. Жах. І це в столиці України. Так, Київ, хто не знає, це місто пристосуванців. Але в цьому нічого нема страшного. Якщо ми пристосуванцям дамо сучасні правила гри, вони пристосуються. В кожній диспозиції є свої позитивні, навіть безнадійні, да? Військові диспозиції. Мене так колись вчили, тактики і стратегії. Є свої позитивні моменти. Ростаме, на Конгресі буде Павел американський дальнобойщик? Ні, Павел, відомий порохобот, на Конгресі не буде, бо він співпрацює, фактично, розводячи пропаганду для корупціонерів, фактично, або він задарма це робить, або за гроші, це не має ніякого значення. Він працює на затуркання української нації і впливає на процес, допомагає процесу подальшого пограбунку нації. Така людина, значить, задіяна з корупційними оборотами, і такій людині заборонено з'являтися на Конгресі. Тому заявку він, якби навіть і подав, він би не отримав
позитивної відповіді. Накидали мені вже повідомлень. І Олешка теж був. Так, о, я навіть наздогнав нарешті запитання. Ростаме, чи можливе фінансування майбутніх бойових груп на тих, що бла-бла-бла? Ну, фінансування можливе. Реквізити всі є. Бо той же конгрес скликається якби під егідою закордонних частин УПА. Ми в цьому приймаємо участь, спонсоруємо цю подію. Своїх там членських, внесків і все таке інше. То й все. Як вважаєте, кількість людей, які переглядають, не збільшується кардинально? Чи це проблемою? Не вважаю це проблемою якоюсь. Що там збільшується, не збільшується? 400 людей зараз дивляться ЕТР. Це означає, що цей ЕТР подивиться, ну, мінімум 20 тисяч людей буде переглядів. Яка проблема? 20 тисяч людей, ну, зберіть 20 тисяч людей, посадіть їх на стадіоні, подивіться, скільки це людей. Це дуже багато людей. Нам, щоб країну змінити, взагалі 5 тисяч треба. 5 тисяч, але організованих, навчених, рішучих, сміливих. І таких, яких поважають і бояться. Яких злодії бояться. Коли злодії почнуть боятися, коли злодії зрозуміють, що безкарність вже минула, все, це вже справа минулого. Не так, як вони поховалися тоді від правого сектору, а через 3 місяці знову повилазили. А тепер вже точно. Тепер вже точно. Да? Все, 5 тисяч людей буде достатньо, щоб спокійно, без революції, без нічого, спокійно злочинцям сказати, що ваше місце у в'язниці, або на каторжних роботах, або на шибениці, може навіть. Давайте на вихід з речами. Хто там за 16 січня голосував? На вихід, будь ласка, воно, автозаки вже підогнані, все нормально. Воно, люди стоять. А ви не повинні навіть кричати ганьба, коли ми їх виводити будемо. Просто мовчки, презирливо на них дивитися. Слово їм не казати. Оце і буде справжнє презирство до них. А ще що всім кричати, то це забагато для них честі. Всіх мальдівних, офшорних, вишки, шмишки, сраку свою продавати за голоси. Їм всім місце на каторгах, в тюрмах, що там не зрозуміло. І щоб інші, хто думав іти їхню стежку, на них подивився і оба, секундочку, треба свої орієнтири, орієнтацію свою, да, пасивно-активну, треба змінювати. Бо брехня і домовленості, і корупційність, і цинізм, і подвійні стандарти доводять до в'язниці та каторги. Коли це станеться, ви побачите, як все зміниться. Все дуже добре зміниться. Я досить детально вивчав ці процеси в інших країнах, як вони проходили. 5 тисяч вже є, діємо. Ну, ще не діємо. Ще треба людей навчити одне з одним не сваритися, сприймати адекватну інформацію, фільтрувати інформацію, шалупиня від того, що треба. Ще багато роботи. Ще багато роботи. І не придумувати маячні, яка буде робити загрозу для життя та здоров'я себе самого та своїх побратимів та посестер. Форму ще красиво треба. На дизайн у мене все часу нема. В мене так в голові я тримаю, як це буде. Ну? Красиву уніформу, парадну, посяденну, бойову. Потім поступово і людей будемо відправляти навчатися. Сполучені Штати Америки, сучасним методом ведення бойових дій для захисту України, для підтримки законів України на вулицях країни, все таке інше. Осередки будуть після Конгресу, я думаю. Конгрес повинен прийняти концепт, погодитися з ним або не погодитися. Якщо Конгрес з ним не погоджується, то, ну, я думаю, що Рустам починає займатися своїми власними справами і переводить це все лише на якийсь навчальний там процес у вигляді якогось онлайн-університету. Та й все. Якщо Конгрес погоджується з діями, то Рустам, як і всі інші, залучається до якихось конкретних
дій, а не махання прапорцями. Бо ну, діти підростають, і дітям треба залишити вже нормальне середовище. Добре, друзі, закінчую на цьому етер. Дякую вам за увагу. Кепку, таку як у мене, УПА червоно-чорна, було придбано в місті Борисполі волонтери, які шили, і гроші йшли в АТО. Тепер це ООС називається. 180 гривень вона коштує, я дав 200, сказав, не треба ніякої здачі, гроші там що там треба, купити бійцям чи що, робіть, будь ласка. Саме там я її придбав. Також в місті Львові на ринку є багато всяких цих кепок. Потім ми, коли вже форму повністю придумали, для дівчат, для хлопців, різні випадки, там різні варіанти. Дівчатам більше, щоб вони там собі обирали, чи юбка, чи шорти, чи штані, чи що їм там подобається. І будуть ці кепки, і все це буде, я думаю, стандартизовано. І форма – це честь, форма – це бажання людей бути в цій організації, форма – це найкраща реклама. Ну, форма і дії, які за цією формою стоять. Да? І коли до цієї форми буде і повага, і страх ворогів, тоді все буде нормально, я думаю. Дякую вам за увагу. Вибачаю, що трошки довго. Сподіваюся, я на все вам відповів. Будь ласка, подавайте заявки. Ті, хто ще не дочекався відповіді, ще дайте 3 дні. Якщо через 3 дні не отримуєте відповіді, напишіть спочатку на пошту. Якщо не отримуєте знову, пишіть мені в приват. Але до 10, 12, максимум 15 травня ми повинні все це з'ясувати. І через пару днів вже всі почнуть на ту пошту, на якій ви отримали номер реєстраційний делегата, саме на ту пошту ви всі почнете отримувати інформацію, яка країна, яке місто, щоб ви планували свою подорож. А потім в останній момент ми скажемо адресу, де саме це буде проходити. Ну, коли ви вже спланували це місто, то вже не важко буде якби цю адресу знайти. Дякую вам за увагу. Повинен займатися тепер своїми купа своїх справ і до наступної зустрічі.